Добрий вечір. Ми анонсували, що в нашій сьогоднішній програмі візьме участь відомий російський кінорежисер Станіслав Говорухін. Але сталося так, що він і прес-конференцію свою сьогоднішню в Києві скасував, і виступи чи зустрічі з українськими журналістами. З яких причин, ми сподіваємося, що пан Говорухін пояснить, можливо, потім сам. Ми, принаймні, завжди раді бачити цікавих, а тим більше суперечливих людей в нашій студії. Тому що наші розмови – це розмови з людьми з цілого світу, які відкривають для нас не тільки Україну, а й інші країни. Але почнемо, звичайно, з України. Ми про Україну багато говоритимемо. Хто буде сьогодні в нас в гостях? Олег Рибачук – активіст і співзасновник громадського руху «Чесно». Пан Рибачук розкаже нам про те, що таке рух «Чесно». Ми колись цю розмову починали, але вибори наближаються. І з якими вимогами до кандидатів в депутати цей рух буде виступати? Для мене особисто це справді тема актуальна. Тому що коли дивлюся на списки навіть тих політичних партій, за які хотілося б віддати свій голос, то весь час беруть сумніви, бо бачу там людей, яких вже багато і давно бачив в українській політиці, як, власне, думаю, і ви теж. Про це і не тільки ми будемо говорити з Олегом Рибачуком, з Оксаною Пахльовською, доктором філософії, поетесою, літературознавцем, професором Італійського університету, лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. Будемо говорити про перспективи співробітництва, співжиття майбутнього України і Європи. З Олександром Ольшанським, головного управління Інтернет-асоціації України, поговоримо про багато речей. В Україні завершив роботу великий інтернет-форум, де тисячі людей обговорювали перспективи інтернету в Україні. А сьогодні на сайтах українського інтернету ми читали, що проти одного з інтернет-магазинів порушена кримінальна справа податковою інспекцією, намагалися вилучити сервера, з яких цей сайт виходив в ефір. Про це і не тільки. Наскільки незалежним може бути інтернет в Україні? Як він буде розвиватися? Ми будемо говорити з головою правління Української інтернет-асоціації Олександром Ольшанським. Наталя Радіна, головний редактор білоруського інтернет-видання «Хартія 97», відомий правозахисник, розкаже у розмові з нашим кореспондентом, польським журналістом газети «Виборчої» Мартіном Войцеховським про останні події в Білорусі. Ми знаємо, що президент Лукашенко випустив декількох політв'язнів, зокрема одного з своїх суперників на останніх президентських виборах. Про те, що зараз відбувається в Білорусі, з перших вуст, я думаю, це буде цікава розмова, оскільки часто ми проводимо паралелі між тим, що відбувається в нас, і не тільки між тим, що відбувається в Європі, а тим, що відбувається в Білорусі теж. Чудове і прекрасне тріо завершить нашу програму. Юрій Прокопчук, Наталя Мамалига і Богдана Прокопчук – співаки, актори, сім'я, яка виконує українську співану поезію. Ми поговоримо і послухаємо чудову музику. Не тільки цю музику ми будемо слухати, в нас буде багато фрагментів. Наприклад, відбулася лекція сьогодні посла Сполучених Штатів Америки в Києво-Могилянській академії. Фрагмент цієї лекції ми вам покажемо. Покажемо досить багато інших цікавих відеоматеріалів, і гумористичних, і серйозних, і сатиричних. Почнемо, звичайно, з сатири. Сатири, яку вже традиційно для нас готує кабаре «Веселий пісєць». І цього разу наші друзі і колеги з Дніпропетровська вирішили присвятити свій кліп двом великим письменникам минулого і сучасного – Олександру Пушкіну і Віктору Януковичу. «Веселий пісєць». Я памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. Ты памятник себе воздвигнул межегорный, туда не попадет народная стопа. Завидую тебе, но жабою не черной. Ты это заслужил, бела моя жаба. Слух о тебе прошел, что гений ты в законе. Глаголы твоих книг сердца людей зажгли, еще бы не зажгли. 16 миллионов, да это же Сибирь, на царские рубли, но детям все отдал. И это благородно,
детишкам-то нужней. Ведь оба подросли. Ай да Пушкин, ай да сукин сын! Ты смотришь мне в глаза и сразу понимаю, я Пушкин, сукин сын. Обычный сукин сын, обычный. Ну а ты? А ты? Ну я не знаю. Ты необычный, нет. Ты есть такой один. Ты кесарь, Василевс. Ты самых честных правил и всех исправил так, что их пойди найди, и долго будешь ты любезен Украине. Как долго, не скажу, примерно до конца. Да, брат, за результат твоих творений дивных достоин ты венца. Достоин ты венца. Хвалу и клевету приемли конструктивно, и да не возобить веселого писца. Нет, весь я не умру. Что мне Дантеса выстрел? Мы полетим с тобой. Два гения, уря. Я черен, мал, а ты пречистый и плечистый. Но помни, мон ами, ты над людьми паря. Еще один звонок, и опа, декабристы, причем не будут ждать ребята декабря. Я почав писати ще в опозиції, закінчив ось тепер у відпустці. Тихі кримські вечори. Дніпропетровське кабаре «Веселий пісець» про творчість Олександра Пушкіна і Віктора Януковича. Ми продовжуємо програму. Хочу нагадати, що ви можете задавати запитання нашим гостям. Для цього ви можете зайти у мережу Facebook, і наша адреса – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ми будемо раді вашим запитанням. Хочу нагадати, що, як і завжди, триває інтернет-голосування. І для нас зараз воно особливо важливе, тому що, якщо ви читали інформаційні агентства, то деякі засоби масової інформації пишуть, що нібито в податковій думають, що ми фінансуємося з чемоданами з чорним налом, які нам чомусь придають з Лондону. Насправді все відбувається інакше. Ми вдячні вам за вашу підтримку, тому що коли ви берете участь в інтернет-голосуванні, то кошти, які ви перераховуєте, поступають до нас, на наш рахунок, принаймні значна частина, 60% від цих коштів, і це гроші, які допомагають нам існувати, готувати для вас програми. А програм з 15 травня ми для вас готуємо величезну кількість нових і цікавих. Зробити короткий анонс. Я обіцяв зробити це першим в телекритиці, але, мабуть, зроблю для всіх вас разом і для телекритики в тому числі. От Вахтанг Кіпіані буде починати в нас тижневик вести.
Натомість Віталій Гайдукевич разом з відомою журналісткою Іриною Славінською будуть вести культурологічну програму «Новини культури», яка теж буде виходити щотижня. Буде багато нових програм. Буде міжнародна програма «Новин», яку буде вести відома журналістка індійського походження Мрідула Гош. Віталій Портніков буде вести велике ток-шоу. «Кабаре «Веселий пісець», з творчістю якого ви щойно знайомилися, велику гумористичну програму. І це лише частина програм, які ми для вас готуємо. Харківський журналіст Сергій Потімков теж запускає авторську програму на нашому телеканалі. А журнал розслідувань «Знак оклику» перетвориться з журналу на велике ток-шоу двогодинне, яке вестиме Артем Шевченко. Ну, думаю, що назвав багато, але не все. Програма «Альберт Ейнштейн» продовжуватиме виходити вже із звичними вам ведучими. Готуємо ми медичну програму, соціальне ток-шоу. Цікавими намагаємося зробити суботу і неділю. Принаймні, один день будемо присвячувати польській культурі, польському кінематографу. Нам здається, що відкриття для українців не лише польської культури, а загалом культури європейської на нашому телеканалі повинно якимось чином змінити наш погляд на те, яким чином живемо ми. Це отакий короткий наш анонс, тому я ще раз вдячний вам за вашу участь в СМС. А тепер, власне, саме опитування, про яке ми почали говорити. Отже, ми задали вам запитання. Якщо ви християнин, до якої конфесії належите? Не дарма задали це запитання, оскільки виходимо на наступний тиждень після Великодня. Виходили в церкву, ті, хто ходять в церкву, святили Паски, слухали священників, були в колі родини, закінчили період Великого посту, і після закінчення цього періоду замислюємося, яким чином житимемо далі. Тому от таке запитання. І якщо ви християнин і ходите до Української православної церкви, представителем якої є митрополит Володимир, ви голосуєте один на номер 3060. Якщо до Української православної церкви Київського патріархату з представителем патріархом Філаретом, два на номер 3060. Якщо ви ходите до Української греко-католицької церкви, представителем якої є Блаженніший Святослав, Верховний єпископ, набираєте три. До Української автокефальної православної церкви, яку очолює митрополит Мефодій, 4. РКЦ в Україні з архієпископом Мечиславом, це Римо-католицька церква, 5. І якщо ви ходите до протестантських конфесій, то цифру 6 направляєте на номер 3060. Як ви голосували протягом цього тижня? Підіб'ємо короткий підсумок того, яким чином брали ви участь у голосуванні. І ось ми бачимо, що, як це не дивно, серед наших глядачів, ну, принаймні серед тих, хто взяв участь в голосуванні. Ще раз хочу підкреслити, що це не соціологічне опитування, люди можуть по декілька разів голосувати, але прихильників серед тих, хто взяв участь у голосуванні, більше всього Української православної церкви Київського патріархату, майже 40%, 24% з опитаних ходить до Української церкви на чолі з митрополитом Володимиром, Української православної церкви, яку ще називають церквою Московського патріархату. До Української греко-католицької церкви приблизно стільки ж наших глядачів, це 24%, теж 23,3%, 7,6% відносять себе до протестантських конфесій, 3% до Римо-католицької церкви і 2,2% до Української автокефальної церкви на чолі з митрополитом Мефодієм. Ще раз закликаю вас брати участь в цьому голосуванні. Вдячний вам за те, що ви участь в ньому берете. Ми протягом програми будемо говорити про це голосування, підбивати підсумки. Я вже говорив, що нашими гостями будуть Олег Грибачук, Оксана Пахльовська, Олександр Ольшанський, Наталя Радіна, Юрій Прокопчук, Наталя Мамалига і Богдана Прокопчук, які завершать нашу програму хорошими українськими піснями. Олег Грибачук на зустрічах. Дякую, пане Олеже, за те, що ви прийшли. Доброго вечора. Одна з мотивацій, думаю, там ремонт у вас, все-таки ходив, уважно дивився, але жодної валізки з ніякою готівкою не знайшов. Все-таки брехали в інтернеті. Змогли б принести. До вас податківці приходили оце. Ми б не відмовились, чесно би задекларували, але це була б серйозна допомога для нас. Тим не менше, ми все одно навіть без валізки вам дякуємо, тому що нам здається, що те, що ви робите, може і не грошима вимірюється. От в мене є в руках ваш плакат. Тут написано «Чесно фільтруй раду». Я покажу його зараз нашим глядачам. Говорили ми вже про рух «Чесно». Давайте ще раз про нього скажемо. Чому це важливо? Ми читаємо дуже багато різноманітних публікацій про те, що, наприклад, партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко і фронт «Змін» Арсенія Яценюка підуть на вибори єдиним списком. Ми спостерігаємо за Віталієм Кличком, Анатолієм Гриценко. Очевидно, ми спостерігаємо за партією регіонів, комуністичною партією Наталією Королевською і всіма іншими суб'єктами цього майбутнього політичного процесу. Ну, спостерігаємо, але списків поки що не бачимо. Бачимо, що вони щось узгоджують між собою, ділять округи. І от хочу вас поради запитати. От я хочу віддати, наприклад, за якусь партію, яка мені подобається, свій голос.
Але я бачу, що в цій партії є люди, які були при всіх минулих владах, яких я знаю як корупціонерів, як людей, які цю країну не розвивали. А лідери цих партій, до яких я з симпатією ставлюсь, принаймні краще до інших лідерів інших партій, починають казати, ну вони от зараз покаялися, вони стали хорошими, вони нас серйозно підтримують, та більших ревнителів нашої ідеї немає, аніж всі особи. Як мені бути? Ми свідомі того, що лідери політики будуть говорити те, що вони звикли говорити 20 років, і оскільки ми так на це спокійно реагували, якось їм це з рук сходило. І тому якраз ідея руху «Чесна» – це відвертий суспільний масовий тиск на політиків. Ми що хочемо зробити? Ми хочемо, щоб в очах у кожного українця, я хочу вам показати, о, той же, чесно, це трошки більший розмір, це проект, але з другого боку ви там побачите. Я прочитаю. Так. Я думаю, що це не буде видно, але якщо я прочитаю. Прочитайте. Тест твого депутата. Ім'я, прізвище, партія. Правопорушник. Чи наражав на небезпеку життя, заподіяв шкоду здоров'ю, принижував гідність іншої людини, зазіхав на чуже майно? Так, ні. Тушка. Чи зрадив політичну силу, з якою прийшов до Верховної Ради? Так, ні. Корупціонер. Чи був причетний до корупційних дій? Так, ні. Брехун. Чи відповідає стиль життя депутата за декларованим доходом? Так, ні. Кнопкодав. Чи голосував чужою карткою в парламенті? Так, ні. Прогульник. Чи ходить на роботу щодня? Так, ні. Слухайте, ну вони всі кнопкодави. Зараз вони якось змінюються. До ні, один весь час розказує, що він голосує своєю карткою. А всі інші з влади, з опозиції голосують чужими картками. Це якраз от, бачите, це якраз одна із акцій, яка була «Не зазіхай на картку сусіда свого». Це, між інша ініціатива, яка говорить про те, що ми хочемо внести законопроект, зміни до Конституції. Може, там всього одне речення, можете зачитати. Закон України про внесення змін до Конституції в разі невиконання вимоги щодо особистого голосування на засіданні Верховної Ради України повноваження народного депутата України припиняються достроково за рішенням суду. Так собі уявляю, як вони вночі, як за кримінальний кодекс, проголосують за це чужими картками, щоб це ввести в дію. Ну це ж теж такого ж не буде. Так, хочу сказати, яка власне уже є реакція політиків. Тому що рух почався не так давно, але вже цікава соціологія є. От останні дослідження Фонду Демініціатив показує, що 23% українців щось чули або знають достеменно про рух. І там є цікава для політиків також інформація, що українці не будуть голосувати за ту партію, 76% українців не будуть голосувати за ту партію, де є люди нечесні, де є корупціонери. Більше 60% не збираються голосувати за мажоритарника, навіть якщо він буде гречку їм роздавати, дороги ремонтувати, якщо він теж не буде відповідати цим критеріям. Тому що ми робимо, власне кажучи? Ми зараз починаємо масову кампанію донесення саме до українців інформації попередньої про їх. Спочатку про нинішній склад парламенту. 15 травня ми зробимо всеукраїнську акцію, де ми повідомимо українцям про те, а яким чином от на ці всі 6 питань відповідають нинішні депутати. От, пане Леже, я вас зараз зупиню. Так, ми перервемося на вашу візитку, а тоді ви про все це розкажете. Добре. Олег Рибачук, активіст громадського руху «Чесно», екс-голова секретаріату президента України Віктора Ющенка. Народився у селі Погребище на Вінниччині. Перша освіта – перекладач англійської та французької мов. Друга – економічна. Трудову кар'єру розпочав інспектором на київській митниці. Потім працював перекладачем в Індії. Після розвалу Союзу зайнявся банківською справою. Наприкінці 90-х – директор департаменту міжнародних зв'язків НБУ, головою якого був Віктор Ющенко. Після призначення Ющенка прем'єром у грудні 99-го Рибачук став керівником його служби. Після відставки уряду Рибачук 2 роки працює в комерційному банку в Греції. 2002-го обирається народним депутатом. Він 29-й номер у списку нашої України. Після обрання Ющенка президентом Олег Рибачук отримує посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Втім, вже через півроку розгорівся владний скандал, що закінчився відставкою Тимошенко, Порошенка та Зінченка. У вересні 2005-го Рибачук змінює останнього на посаді глави секретаріату президента. Вже за рік на цій посаді його самого замінив Віктор Балога, з яким пізніше у Рибачука виник публічний конфлікт. Ще перебуваючи в команді Ющенка, Рибачук активно виступав проти тіньових газових схем «Росукренерго», через що розсварився з самим Віктором Андрійовичем. Нині він співзасновник громадського руху «Чесно», що виступає за чистоту української політики та очищення виборчих списків опозиційних партій від політиків, що скомпрометували себе корупційними діяннями. Ну от, ви почали говорити про те, як їх очистити, в що я не вірю, але не знаю, що робити. Ви знаєте, я дивлюся на реакцію політиків зараз
власне кажучи, на саму кампанію. Перше, я впевнений в тому, що якщо політик має якусь там клепку в голові і має певні політичні інстинкти, я кажу про молодих політиків, чесно, йому абсолютно вигідно. Тому що зараз у суспільстві величезний запит на якісно інші політичні сили, на якісно іншу політичну культуру. Якщо ти, молодий політик, формуєш список, то, звичайно, список формується як? Беруться там 5 пізнаваних облич, а далі йдуть гроші, які, хлопці, які дають гроші. І ці хлопці, ну, м'яко кажучи, їм от візитку вам буде складно показувати, тому що їх життєвий шлях досить непрозорий. І ця ситуація, в принципі, не мінялася в країні. Вперше зараз ми зробили рух, і цей рух вже має вплив на політиків. Рух полягає, ідея руху полягає в тому, що політик перед тим, як формувати список, має бути перед вибором. Чи йому орієнтуватися на майже 40% населення, а якщо говорити про критерії чесно, то це майже 80% населення підтримують такі критерії. І він розуміє, що в нього є можливість прийти до влади з якісно іншим списком. Не грошима перебити, бо грошима дуже важко перебити нинішню систему, а взяти достойних людей в список. І політики на це реагують, вони це розуміють. У нас підтвердили зустріч. Ми зараз проводимо консультації з політиками. Проводимо це консультації поки що не публічні. Мається на увазі, що ми хочемо політикам чесно сказати. Ось такі правила говорять: дивіться, ви маєте взяти в список людей, які відповідають цим критеріям. Майте на увазі, ви маєте це зробити публічно. Публічно задекларувати підтримку таким людям. І тоді ми ваші союзники. Ми будемо говорити, що ті партії, які підтримали критерії чесно, які опублікують списки, люди подивляться, люди мається на увазі не тільки там аналітична група партнерства ЧЕСНО, а будь-який громадянин може проаналізувати цей список, тому що методологія досить проста. І якщо там будуть якісь недостойники, ви їх прибираєте, тоді ви отримуєте довіру людей. Бо зараз немає основного, немає довіри людей. Той політик, який перший це зрозуміє, буде мати колосальну перевагу. Тому що зараз чим ти відрізняєшся? Там 200 партій. Чим ти відрізняєшся від одного від іншого? Якщо вийде політик, який скаже, знаєте, я розумію, що в політиці мають бути інші люди. Я таких людей беру. Так, в мене будуть проблеми там трохи з грошовими мішками. Але я привожу команду, яка вас не зрадить, буде голосувати в парламенті, буде голосувати своєю карткою, буде ходити на роботу, не стануть вони тушками, не будуть корумповані. Люди, переважна більшість людей такого очікує. Але зараз поки що запиту не було. От нещодавно нам підтвердили вже про готовність зустрітися Яценюк, Кличко і інші партії. Зараз просто кожен день йдуть переговори. І ви що, щиро вірите, що от в тому новому списку Батьківщини, який повинен очолити Яценюк, судячи з публікацією у засобах масової інформації, чи в списку Кличка не буде людей, які не відповідали б вашим критеріям? Та вони вже там є, принаймні люди, про це пишуть. Люди будуть, але ми хочемо пояснити і пояснимо цим політикам, що якщо такі люди будуть, і ви їх не приберете з списку, то про це буде знати вся країна. І тоді треба політика посилати до соціології, яка каже, що якщо у списку будуть корумповані люди, 70% українців кажуть, ми за них не будемо проголосувати. Добре, а вас тоді звинуватять в тому, що ви граєте на руку владі. Тому що у владі будуть всі чесні. Тому що ні, у владі будуть такі самі, але владі на це плювати. Вони мають свій стійкий електорат, в них є адміністративний ресурс, в них є суди контрольовані ними. А оця слаба опозиція, ну, включить до себе пару якихось негідників, а решта будуть порядні. А ви через цих негідників опозиції нашкодите і знову цю от жахливу владу залишите при владі. Може таке бути? Ну, про нас можуть говорити що завгодно, але якщо ми не вийдемо з цього кола, який інший варіант? От є, може, альтернативна якась ініціатива, ідея, рух, який дозволить громадянам впливати на політику. Так, такий підхід дозволив змінити принципово списки у багатьох країнах, причому ситуації не краще, ніж в Україні. Ну, зокрема, я кажу про Румунію, де там Чаушеску ще ті чистки провів, і там ще та демократія гуляла. Там практично половину списку змінили. Я думаю, все залежить від нашої активності, від того, наскільки політики будуть відчувати тиск. Тому ми почали кампанію за рік до виборів. Тому в середині травня вже будуть проаналізовані нинішні депутати, яка переважна більшість з них хоче попасти в парламент. І тому ми проаналізуємо мажоритарників. Ми готові до аналізу точно за таким принципом більше 3000 мажоритарників. І я впевнений, що там будуть люди, бо це мотивація для людей, які відповідають критеріям. І я впевнений в тому, що і політики таких людей шукають. Я точно знаю, бо ми поїхали всю Україну. Ми в 26 містах відкрили майданчики чесно. Ми зустрічалися з багатьма людьми, і ми знали, що приїжджають емісари, починають шукати таких людей. Ми чули виступи, коли люди казали: слухайте, так я не маю великих грошей, але я по критеріям проходжу. В мене є шанс. І тому потрібно дати людям саме таким дати шанс. І це залежить виключно від нас. Бо коли я чую, що 40% українців кажуть, що мій вибір нічого не міняє, ну так нічого і не зміниться. Це таке самопрограмування. І тут я, напевно, згоден з Євгеном Сверцюком, який сказав, що це, в принципі, сіяти зневіру
у суспільстві це все-таки гріх. Якщо ти даєш людям вихід, то говорити, що всі падлюки, всі одинакові, всі нечесні, безперспективно. Я думаю, що по тій реакції, яку ми бачимо, що політики вже реагують, і люди реагують позитивно. Тому що, знову, соціологія показує, що переважна більшість людей, до 80% впевнений, що ці критерії мають, цим критерії мають відповідати політики. Якщо така кількість виборців вимагає, то якщо ти політик дійсно, і ти розумієш, що тобі треба прорватися, а ці вибори чим відрізняються? У нас вже ера динозаврів відходить. Подивіться, це 20 років української політики, це трошки Кравчук, а далі Кучма, Ющенко, Тимошенко, Янукович. Ну, Янукович, він уже поет чи письменник. Його ера теж відходить. Зараз момент приходу принципово інших політиків. Вони можуть бути такими, думаєте, як Лесик. Вони з'являться? От я так спілкуюся з багатьма людьми, яких я дуже поважаю, і ці люди кажуть, що ми не хочемо йти в політику. Так. Тому що ми більше зробимо поза політикою. І це такий, знаєте, вибір, бо я цих людей розумію. Тому що якщо туди йти, то має бути хороша, сильна команда, ти маєш бути переконаний в своїх силах, а йти і ставати одним з тих негідників, які там вже присутні. А з іншої сторони, якщо вони не будуть туди йти, то ці негідники будуть назавжди залишатися. Чому? Де тут цей вибір? Ви самі підете в політику зараз чи ні? Я думаю, що я зараз займаюся, напевне, наймодернішою політикою в Україні. От те, що робимо ми, це зараз 150 організацій громадських, цей рух, чесно, ті рухи, які нові громадяни. Верховну Раду ви підете? Ні, в Верховну Раду зараз я не піду. І я не буду бачити сенсу в тому йти туди, поки ми суспільством не примусимо змінити правила. Чому люди не йдуть? Тому що, щоб туди йти, перше питання, от Олесь Даній там нещодавно на зустрічі, так, чесна людина, голосую карткою, але що мені робити, плаче Ярославне? Це ж треба мати гроші, треба вставитися в список. Якщо зараз правила гри такі, що ти починаєш з грошей або йти на поклон кудись, то, звичайно, чесні, самодостатні люди розуміють, що це не перспектива. Ну, добре, ну, в західних країнах існує правило, коли політичні партії фінансуються, наприклад, державою. А в нас нормальний кандидат без 3 мільйонів доларів на округ може і не потикатися, бо він не купить газет, про нього ніхто не дізнається. І він однозначно відразу буде в гіршій ситуації, аніж той, хто має тіньові ці гроші. І це наш закон так робить. Тому що ми не фінансуємо політичні партії, в нас немає прозорості виборчої кампанії. Ми не знаємо, скільки і звідки грошей вони туди беруть. Чи не виглядає те, що ви робите такою ілюзією, такою забавкою, розрахованою на грантові гроші, без жодного результату? По-перше, гроші є і грантові, і не грантові. Ми відкрили рахунок благодійний, і ми звернемося до українців і в Україні, і за межами України, тому що ми презентували, чесно, зокрема, в українській громаді в Торонто, і там був величезний ентузіазм. Ми говоримо про те, що якщо хочете, щоб інформацію, якщо хочете, щоб чесні люди мали шанс, донесіть оцю інформацію, вона буде менша, до кожного виборця. Тому що виборці це розуміють. Нам потрібно, нам бракує інформації. Нам бракує інформації про те, яким чином можна впливати. Якщо цього не робити, то, звичайно, апатія переможе. Але ми кажемо, потрібно всього 1 гривня, щоб там бабулька отримала такий документик. Уявіть собі, що ми зробимо цю роботу. Виборець буде бачити. Він буде бачити мажоритарника свого з оцінкою руху чесно, відповідаючи, не відповідає критеріям. Він побачить, що прийдуть чесні мажоритарники. Але як про них розповсюдити інформацію, це вже задача наша з вами. Я думаю, з одного боку, один штаб буде розповсюджувати інформацію, яка про невідповідність критеріям чесно, про іншого. Будуть працювати партії, буде працювати широкий громадський рух, волонтерство, журналісти. Але в цьому саме якраз і наш шанс. Якщо ми допоможемо чесним людям, а ми можемо це допомогти, це насправді люди зневірені, запит колосальний суспільство. Просто політтехнологи, які поступають політтехнологічно, ну, не мають переконливих аргументів. Ми вже готові допомагати і, принаймні, запрошувати тих людей, які, ну, відповідали би вашим критеріям до себе в ефір, так, не за гроші, а просто для того, щоб їх підтримати. Ще один доказ того, що потрібно створити запит на таких людей. Запит на таких людей є. Не було, як не дивно, не було механізму, не розуміли, як це робити. Рух чесно насправді збазується на аналізі міжнародного досвіду. Воно спрацювало в багатьох країнах. В Україні воно теж спрацює. У мене нема в цьому жодного сумніву. З яким відсотком інша справа? Але навіть те, що зараз вже є партії, які заявили, і ми перевіримо ці партії, наскільки вони відповідають. Але знову, то якби я був би Віталієм Кличко, мені зрозуміло, що зараз, я зараз там десь доганяю там Арсенія Яценюка. Чим я можу його обійти? У того більше грошей. Я кажу дуже умовно. У того більше грошей, там розкручуючий технологічний. Але у Віталія ж теж мають бути амбіції. Тобто я можу зробити одне. Я можу чітко заявити, про що вже зробила партія Кличка.
Інший момент, як вони це будуть виконувати. Бачите, вони то це зробили, але я, наприклад, хоч і займаюся активно журналістикою за політикою, слідкую, у мене немає чіткого уявлення про список Кличка. У вас є? Правда, немає. Але про що було заявлено? Було заявлено про те, що цей список буде опублікований задовго до. Це заява, публічна заява прес-служби УДАР. Побачимо. Побачимо. І це ключове слово «побачимо». Але як тільки політики зрозуміють, що це не кампанійщина, що це не якийсь момент, що це серйозно, вони переластуються і будуть реагувати. Ми чуємо про це від різних партій. Я не хочу всі партії називати, але всі ключові партії, які претендують на парламентство, включно з партією регіонів, готові говорити про це публічно. Олег, а можна питання? У нас є, по-перше, багато питань з Фейсбуку, але перш ніж ми до них перейдемо. От я не можу зрозуміти. В Європі теж так багато багатих людей є в політиці. От ви ж така людина європейська. От я просто коли дивлюся на список той же ж, не будемо казати, в будь-якій партії, в уряді нашому є просто сидять мільйонери, які знову хочуть йти в політику. Це чому? Це тому, що ми створили такі умови. Тому що в Україні політика – це засіб збагачення. Ви б голосували за мільйонера? Вони кажуть, я чесна людина, побудував чесно свій бізнес, довів, що я можу щось зробити, привів інвестиції в Україну, от багата людина, допоможу вашому округу провести газ, побудувати школи і дитячі садки, проголосуйте за мене. А другий би прийшов вчитель і сказав, от я буду чесно працювати, але де вас гарантія, що він вам там дитячі садки повідкриває? Про це якраз питали демініціативи. Люди сказали, перше сказали, що навіть якщо хтось там з нечесною репутацією, з нечесною репутацією, я повторюю, який не відповідає критеріям, зробить гарні справи, то 60-70% сказали, що ми за нього не проголосуємо. За партію, яка буде мати мільйонерів, які там можуть значно більше зробити, це основна партія влади, 76% коли не проголосують. Я розумію, що це кожен людина, яка відповідає, вона хоче себе бачити краще. Але дуже багато залежить від нас з вами. Що цікаво, я хотів згадати вам, що вже є ініціативи, коли в Криму, наприклад, всі опозиційні партії, які війшли в КОД, підписалися під маніфестом чесно. На Сумщині, включно з партією регіонів, підписалися під тим, під критеріями чесно, і взяли на себе зобов'язання. Ще в деяких місцях України, в Вінниці, така ініціатива пройшла. Тобто, про що це говорить? Що партійці на місцях вже створюється певний тиск на верхи з тим, щоб виступати і продемонструвати виборцю повагу і готовність визнавати ці критерії. Ну, ще раз кажу ваші критерії, щоб цей кандидат чи депутат був не правопорушником, не тушкою, не корупціонером, не брехуном, не кнопкодавом і не прогульником. У нас запитання до вас з Фейсбуку. Андрій Кулаков запитує, яким ви бачите зараз громадянське суспільство в Україні? Чи спроможне воно виховати і дати країні нову еліту, новий порядок денний і змусити політиків реально рахуватися з реальними потребами людей, а не боротися з віртуальними примарами? Для мене рух «Чесно» – це, в принципі, спроба знайти відповідь на це питання. Тому що ми об'їздили всю країну, ми зараз об'єднали 150 організацій. Рух «Чесно» – це, в принципі, спроба відродити волонтерство в Україні, спроба побачити, хто в Україні здатен і готовий реально працювати чи заробляти на всяких кампаніях, бути тим, кого називають грантоїдами. І це така відкрита система, це певний соціальний експеримент. І зараз ми бачимо, що в різних регіонах по-різному відбувається процес, але ми принципово наголошуємо на тому, що рух «Чесно», ми знаходимо кошти на юристів, на аналітиків, але це не форма збагачення громадських організацій. Там не буде якихось окремих кабінетів «Чесно», там чогось надлишкового. Буде підтримка ініціативам, буде певне змагання серед регіонів. І для мене дуже важливо і дуже цікаво, тому що ми вийшли з Київського регіону, кажу, тільки об'їздили всю Україну, бачимо різних людей. Відповідайте бачимо, там на запитання, я скажу, те, яке ми ставили зараз, голосуйте, бо це наша підтримка, і нам цікаво знати вашу точку зору. А я вас перебив. Так. Тому насправді це зараз відкритий експеримент. З того, що я бачу, мені багато дуже подобається. Тобто, я розумію, що не потрібно мати навіть 150 організацій, достатньо мати декілька, 2-3-4 організації в великому місті і за підтримки людей, бо запит є на таку підтримку, можна дуже багато зробити. І нам важливіше знайти таких організацій, ніж заробітчан. В'ячеслав Чорний запитує, запитання до Олега Рабочука, як ви зараз оцінюєте чварки, це сварки чи чвари, мабуть, і те, і друге змішане вийшло чварки. Серед помаранчевої команди за часів перебування Ющенка на посаді президента, чи спілкуєтесь ви тепер з попереднім президентом і паном Балогою? Ну, чварки – це вдала, між іншим,
вдалий вираз. Я саме і пішов у відставку, протестуючи проти того, і чому я вийшов взагалі із системи політичної і не захотів далі бути причетним до політичних сил, в тому числі і нашої України, членом якої я, між іншим, ніколи не був. Саме тому, що я розумів, що ці чварки приведуть до перемоги третьої сили Віктора Януковича. Я про це публічно говорив і Віктору Ющенко, і Юлії Тимошенко, з якою зустрічався майже щоденно, як глава секретаря, намагаючись їм пояснити, що вони не мають права на особисті чвари, коли суспільство вимагає від них співпраці. Олеже, у нас не так багато часу, декілька особистих запитань. От ви їздите багато по Україні, маєте політичний досвід. Які взагалі зараз настрої на Заході, на Сході? Де люди, як вам здається, громадянське суспільство сильніше? Тому що в мене деколи таке враження, що в Західній Україні люди в таку внутрішню еміграцію пішли. От вони там їздять десь заробляти в Італію, Португалію, і вони за цю владу не голосували, і в них руки опущені, вони розчаровані. На Сході взагалі якийсь, мені здається, певний підйом. Чи це в мене таке оманливе враження? Ну, я був більше в східних містах, тому що ми працювали трьома групами, тому що потрібно було за два місяці об'їздити всю Україну. Я був із східних міст, я був у Запоріжжі, у Дніпропетровську, у Харкові, в Криму. У західних був тільки у Львові. Тому в мене трошки про західні місця, там інші менше уяви. Можу сказати перше, що є самою, що є вже вдачею, що у кожному місті кордради буде сформовані. Що існує всюди момент недовіри. Існують там, якщо той там, то мене там не буде. Існує бажання якось відчути, що вибори. Існує така логіка приблизно, що, знаєте, потрібно гроші, бо якщо кращих активістів розбирають партії, там платять гарні кошти, то якщо ми не знайдемо кращі гроші, то, мовляв, у нас не буде руху. У мене відповідь була дуже проста. Треба почекати, щоб всіх партії розібрали, а ті, хто залишиться, будуть працювати. Чекайте, не ви про ваш рух говорите. А я запитую взагалі загалом про політичну ситуацію в цих регіонах по сприйняттю сьогоднішньої влади. Ви знаєте, перше, не відчувається страху. От на Сході, в деяких містах нам говорили, що ми живемо як партизани. От у нас там, скажімо, в Черкасах окремий будинок є, там навіть готель, де живе декілька сот варягів, яких привезли там з Донецької області, і вони там керують всією місцевою владою. Результат суспільства яка? Реакція? Всі сили об'єдналися, кажуть, що ми маємо визначати, хто від Черкащини буде представляти Черкащину у Верховному Раді, у Верховній Раді. Цікаві настрої, дуже цікаві настрої у Запоріжжі. Дуже цікаві настрої у Харкові. Причому приходять представники партії регіонів теж на презентації, ведуть себе по-різному. Дуже часто сидять, мовчать, а іноді публічно заявляють, потім підтримують рух і говорять про те, що вони теж зацікавлені в тому, щоб в країні було чесніше. Але загалом в мене було значно більше скепсису перед початком туру, ніж після туру. Я побачив, що насправді, якщо ти людям пропонуєш дієві речі, якщо вони це розуміють, цікаво, як це висвітлюється інформаційно. В різних містах теж по-різному. В Криму, наприклад, нещодавно була зустріч, так в Криму через Чорноморку показали декілька разів інтерв'ю, і дуже багато людей підтримували, казали, а що це за чесно, це серйозно, як ви думаєте, один у одного на рівні вже побутовому. Це при тому, що насправді кампанія ще по-справжньому не починалася. Тому, мені здається, колосальний запит у суспільству дійсно на нову якість. І люди чекають одного – пропонуйте, як впливати. Ну, останнє запитання. Андрія Клема запитує наш одеський глядач і кореспондент. Пане Олеже, на вашу думку, чи буде чесно мати такий успіх, як у Румунії? Чи не боїтеся провокації з боку влади, адже вибори будуть далеко не чесними? Так, Андрія Клема, це я особисто знаю, дуже активна людина. Він зараз один із основних опорних таких стовбів в Одесі. Дуже така людина з тонкою душею і з великим відчуттям справедливості. Провокації з боку влади, напевне, будуть. І зрозуміло, що вибори будуть нечесними. Але, з іншого боку, мені теж зрозуміло, що при такій низькій підтримці влади, яка зараз є, там, в середньому там, менше 10%, ефект адмінресурсу буде значно менший. Влада побоїться робити нахабні фальсифікації. І якщо ми з вами об'єднаємось так, як ми зараз це робимо, то ми побачимо, що безпосередньо за виборами будуть слідкувати тисячі іноземних спостерігачів. Можу сказати, це як людина, яка приїхала із Канади. Канада прийшла величезну делегацію. Я знаю позицію Сполучених Штатів. Щойно був в Братиславі, де були європейські представники. Вишеград – країна. Україна буде мати велику кількість міжнародних спостерігачів. Дуже детально готується виборча коаліція на захист чесного вибору. Це опора, яка зараз має
величезний досвід. Це КВУ, і будуть ще тисячі, якщо не десятки тисяч людей, яким донесемо інформацію про вибори. Є дуже цікаві проекти. Я сьогодні мав зустріч про те, як українцям розказати про свої правила і про можливості контролю. Я відчуваю, що суспільство розуміє, яка є влада. Я відчуваю, що влада репортує там на Банкову, що вона все тримає під контролем. Це зовсім не так. І я знаю одне. Найбільша проблема в Україні зараз – відсутність достатньої пропозиції нових цікавих чесних політиків. От я був, що забув вам сказати, що в багатьох місцях кажуть, слухайте, а де ж кандидати від опозиції? Взагалі нікого немає. Цілі округи не мають достойних кандидатів, яких можна було б виставити. Тому попит на чесних політиків має зростати. Наша з вами програма, а то, що ми сьогодні зробимо, це ще один сигнал до людей, які відчувають, що вони можуть, здатні і готові представляти Україну на інших, принципово інших правилах гри. Такі люди попадають. Ми можемо з вами тільки закликати молодих чесних політиків брати участь в цій компанії, тому що ви як рух чесно, і ми як журналісти, і багато наших колег, журналістів в Україні, які хочуть в людській країні жити, будемо вас принаймні підтримувати. Олег Грибачук був нашим гостем. Рух чесно. Запитання, які цей рух ставить до кандидатів в депутати, чи правопорушники вони, чи тушки, чи корупціонери у минулому, чи брехуни, тобто чи змінювали політичні сили, чи кнопкодави, тобто чи голосують не за себе, і чи прогульники. Якщо ви відповідаєте цим критеріям, не йдіть в депутати. Олег Грибачук був нашим гостем. Після реклами ми продовжимо. Ми продовжуємо програму, буде в нас багато цікавого. Будемо спілкуватися з доктором філологічних наук, лауреатом премії Шевченка, поетом, літературознавцем Оксаною Пахльовською, з Олександром Ольшанським, головою управління Інтернет-асоціації України, з Наталією Радіною, головним редактором білоруського інтернет-видання «Хартія-97». На цьому тижні президент Лукашенко випустив декількох опозиціонерів з ув'язнення в Білорусі. Юрій Прокопчук, Наталя Мамалига і Богдана Прокопчук. Чудове тріо співаної поезії «Черкас» теж будуть у нас в гостях. Ми нагадуємо, що ви можете ставити нашим гостям запитання через мережу Фейсбук. Наша адреса – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ми раді вашим запитанням, раді вашим відповідям на те запитання, яке ми вам ставимо протягом тижня. І очікуємо ваших відповідей через СМС, оскільки кошти, які ви нам переказуєте, даючи відповідь на ці питання, дуже серйозно нам допомагають. Отже, ми запитали вас на минулому тижні, якщо ви християнин, то до якої конфесії належите? На номер 3060 ви можете присилати ваші відповіді. Ви бачите на екрані цифру 1, 2, 3, 4, 5 або 6. У відповідності до того, до якої саме конфесії ви належите. І зараз ми побачимо результати. Ось як зараз проголосували наші глядачі. Ще раз кажу, що це не є соціологічне опитування, це думка наших глядачів, а скоріше думка прихильників тих чи інших конфесій серед наших глядачів. Хоча всі автори, всі, вірніше, респонденти наші є християнами, що дуже добре. З моєї точки зору, коли людина відчуває свою віру, бо віра дає опору і якусь надію на життя майбутнє. Отже, ви бачите, як розподілилися відповіді серед наших глядачів. Найбільше серед тих, хто взяв участь в опитуванні, є прихожан Української православної церкви Київського патріархату. Ось зараз ви бачите, активно голосують прихожани Української греко-католицької церкви. 24,9% з тих, хто нас дивиться, відносять тебе до цієї конфесії. До Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Володимиром 20% наших глядачів себе відносить. 6,7% до протестантських конфесій. Просимо пробачення, ми знаємо, що їх є багато. З толеранцією і повагою ставимося до всіх. Просто на екрані, на жаль, всі ці конфесії не помістяться. У нас до Римо-католицької церкви себе відносить більше як 3% наших глядачів, на чолі з архієпископом Мечиславом, і до Української автокефальної православної церкви 2%. Дякую вам за участь в цьому голосуванні. Ми продовжуємо нашу програму. В мене в руках зараз книжка. Книжка Івана Дзюби, яка називається «Є поети для епох». Власне, книжка ця складається з двох частин. Безпосередньо книжка Івана Дзюби і розмови Оксани Пахльовської з Ліною Василівною Костенко. Це розмова доньки з матір'ю, розмова літературознавця і поета, розмова двох поетів. Поріжно можна до цього ставитися, але безумовно це відверта, дуже корисна, надзвичайно цікава розмова в жанрі, який не є характерним для української літератури чи публіцистики, але є характерним для літератури і для видавництва країн європейських. Тому що відверта розмова про
минуле з людьми, які формують наше сьогодення і наше майбутнє, для цього майбутнього нам надзвичайно корисно. Ми дякуємо нашим колегам з 5 каналу за наданий відеозапис фрагменту виступу Ліни Васильівни Костенко на цій презентації. Давайте зараз його подивимося. Книжка вийшла ще восени. Книжка про мене. Це психологічний дискомфорт. Ще сидіти там серед вас, десь в куточку подалі, було б легше. А отут, прямо тут, біля автора цієї книжки, перед вами. Ну, але з поваги до Івана Дзюби, до видавництва «Либідь», до цих стін мистецького арсеналу, особисто до пані Наталі Заболотної, до людей, які прийшли на презентацію. Я не могла не прийти, то я прийшла. От. Потім іще один момент. Мене запевнили, що це не буде звичайна презентація. В сенсі, зійшлися, поговорили про книжку і розійшлися. А що це буде новий формат презентації, це буде аналітична презентація, що десь зберуться люди одного солідарного поля, і кожен скаже те, що він захоче сказати, що зараз необхідно нам всім почути, і не обов'язково, Іване, про поезію Ліни Костенко, обійдемось, пише, хай пише. А зараз, оскільки це аналітична презентація, а сидять вже які гарні люди, серед них є люди, яких я ніколи не бачила, і з якими я не знайома, але яких моя душа давно знає, і я їх люблю. А до декого навіть не знайомо, я кидалась на шию і казала, як я його люблю. І це правда, це велике щастя от для мене бачити цих людей і цих людей. І от у молодь, дивіться, як квіточки стоять під стінами. Це ж дуже гарні люди. От. І оскільки я знаю, що ця презентація, вам добре чутно, бо тут такий резонанс. Дивний-дивний, бо мені отут, мене погано чутно, а вам? Добре? Чудесно. От, значить, ця презентація називається «У майбутнього слух абсолютний». Це з мого давнього вірша. І справді, знаєте, у майбутнього слух абсолютний, особливо, якщо це майбутнє буде. Лейбніц колись сказав, що теперішнє, народжене минулим, народжує майбутнє. То я вам скажу таке теперішнє, як воно є. Так цікаво, яке ж майбутнє воно народить. І який це буде слух у цього майбутнього, якщо тепер глухонімі часи. Ще Леся Українка казала, що вона живе в глухонімі часи. А ми в які часи живемо? Теж глухонімі. Який же може бути слух майбутнього. І от, розумієте, я думаю, що нам всім зараз треба поговорити саме про це. От. Бо про поезію критики напишуть або не напишуть. Це їхня справа. От. А нам, людям, треба подумати справді про майбутнє. От. Бо от воно стоїть там і деяке сидить так. Майбутнє. І коли Микола Княжицький каже на TVI, що якщо нам не стало розуму побудувати для себе майбутнє, там, державу, життя, так давайте збудуємо його для, хоч для наших дітей. Ці діти вже виросли. От. Вони збудують. От, якби тільки їм не заважали ті, що є зараз дуже нединамічними, що, як знаєте, у нас у суспільстві дехто так затуляється, як слон у спеку вухами, затуляється і нічого не чує. От, то я думаю, що оце, якщо така аналітична презентація відбудеться, це буде дуже добре. На цій презентації я побачив двох жінок, одна з яких
ну, Ліна Василівна Костенко, я навіть не знаю, як це краще сказати, але принаймні її існування в нашому житті, в нашій країні, дає для мене серйозні підстави пишатися тим, що я є українець, що я є людиною, яка належить до країни і до нації, яка точно нічим не гірша, ніж будь-яка інша європейська нація. А інша, Оксана Пахльовська, поет і літературознавець, дає для мене відчуття, що я в цьому суспільстві не одинокий. І думаю, не тільки для мене, а й для багатьох інших людей. Пані Оксана, дякую за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Добрий вечір. Але почнемо ми з музики. Ми знайшли виступ Марії Бурмаки, нашої колеги, ведучої нашого каналу. 2003 року вона співає пісню «На ваші слова». Я дуже люблю Марійку. Марія Бурмака співала на вірші Оксани Пахльовської. Пані Оксана, вітання передавала вам Марії. Дякую їй, вітання велике. Коли ми вибирали разом з нею цей кліп. Ну от,
хотів з вами поговорити. Насправді, до речі, якщо говорити про вірші, от читав, шукав різні матеріали, і на одному з форумів хтось пише про вас, що йому задали якийсь студент, що йому задали проаналізувати вашу поезію. І він каже, що Оксана Пахльовська – мій улюблений поет, я її дуже люблю, але не можу проаналізувати, хто допоможе. Бачив таке на форумі. Але поезію ми, може, зараз аналізувати не будемо, будемо її слухати, а проаналізуємо те, що в нас в країні зараз відбувається. Давайте. Якщо, ви знаєте, зараз у нас от така ініціатива є 1 грудня, коли відомі українські інтелектуали об'єдналися для того, щоб, ну, скажімо так, поставити певний моральний діагноз українському суспільству. Об'єдналися вони на підтримку спільної заяви представників трьох українських церков – Української православної церкви, Православної церкви Київського патріархату і Греко-католицької церкви. Це вперше було таке спільне звернення до людей з приводу стану моралі в нашому суспільстві. От інтелектуали зібралися, зробили круглий стіл. По-різному люди до цього ставилися, і в мене особисто теж були суперечливі думки. Тому що слухав я дуже шанованого мною і людину, яку я надзвичайно шаную, Євгена Сверстюка. Але разом з тим були в його виступі і в такі дискусійні якісь моменти, коли він казав, що ну от ми зараз дивимося на Європу, а нам потрібно дивитися на себе і цю духовність віднаходити в собі. А мені завжди здавалося, я вітаю пошук духовності в собі, але мені завжди здавалося, що якщо ми хочемо рухатися до європейської цивілізації, так як це зробили поляки, так як це зробили інші східноєвропейські народи, які були в цьому соціалістичному таборі, достатньо просто подивитися на західний світ, перенести, умовно кажучи, переписати закони і правила поведінки. І не потрібно нічого видумувати, а наша духовність просто буде забезпечуватися своєрідністю і неповторністю нашої культури. А стосунки між людьми, вони з цінностями, на тих самих цінностях мали би базуватися. І от я вперше якось внутрішньо з паном Євгеном якось не погодився. А яка ваша точка зору? Ви знаєте, тут не тільки у пана Євгена таке ставлення і таке бачення Європи загалом. На жаль, в українському суспільстві я зараз це вже для себе відчуваю, розумію дуже ясно і з великою прикрістю це кажу. Насправді, за 20 років, так як спочатку здавалося, Боже мій, ми природно європейці, ми природно йдемо до Європи, які можуть бути перешкоди на цьому шляху? І в той же час всі, без винятку уряди, які були за цей час, вони перепиняли шлях України до Європи, вони не будували його, як мінімум. Вони занурювали розмову про Європу в риторику, в абсолютно якісь далекі від реальних понять європейської цивілізації формули. В самому суспільстві немає консолідуючої, для мене національною ідеєю України є європейська Україна. Тому що Україна як держава, як нація, культура – може збутися лише в контексті європейської цивілізації. Поза межами європейської цивілізації це будуть запчастини Євразії, суспільства і простору, який все одно ніколи не збудеться як цивілізований простір. Ну і це тому, логічно, що... тому що ми можемо себе відчувати серед рівними, серед рівних і пишатися собою серед рівних разом з поляками, французами, німцями, але нам складно бути рівними з китайцями, яких ми поважаємо, шануємо, яких, по-перше, так, більше, по-друге, зовсім інші цінності. І тут якраз важливо те, що Азія – це інша цивілізація, Євразія – це вигадка, це утопія, це фальсифікат. І тому народи, які будуть, суспільства, які будуть втягнені в євразійське, це євразійське болото, я не боюся цього слова, бо болото і є. Ці народи приречені на нерозвиток, приречені на таке абсолютно безперспективне тління з періодичними вибухами, парареволюціями, псевдореволюціями і новим шляхом теж безперспективним. Тому великий гріх мають на собі ті політики, я кажу демократичного табору, тому що до іншого табору питань не може бути їхнім суб'єктивним і об'єктивним, так би мовити, проектом було перепинити шлях України до Європи, як це зараз відбувається, тому що шлях України до Європи сьогодні грубо, брутально, системно перепинений.
Але от питання до демократичних політиків, що вони робили і що вони думали, коли вони не забезпечили реалізацію тих підставових механізмів, які би могли забезпечити Україні, гарантувати Україні рух до Європи. Але при цьому всьому треба завжди пам'ятати, що Європа – це не тільки кодекс, так би мовити, законів в Брюсселі, чи в Мастріхті, чи в Страсбурзі. Європа – це питання цінностей. Пані Оксана, ми давайте на хвилиночку зупинимось. Я покажу глядачам вашу книжку «Аве Європа». Це збірник статей і есе, власне, на цю тематику щодо стосунків України і Європи, української культури, міжкультурних стосунків. Цікава книжка, давно мною куплена. Сьогодні ви мені ще одну подарували. Я вам дуже вдячний за автограф, але ця в мене була. А ми перервемося на вашу візитівку. Оксана Пахльовська – письменниця, поетеса, культуролог, професор, доктор філологічних наук, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка за 2010 рік за книгу «Аве Європа». Донька Аліни Костенко та польського письменника Єжи-Яна Пахльовського. Закінчила Московський держуніверситет імені Ломоносова за спеціальністю «Італійська мова та література» та аспірантуру Інституту літератури Національної академії наук України. Обіймає посаду професора Римського університету Ла Сап'єнса. Завідує кафедрою україністики при департаменті європейських та інтеркультурних студій на факультеті літератури і філософії. Науковий співробітник відділу давньої української літератури Інституту літератури НАН України. 2000 року захистила докторську дисертацію, присвячену концептуалізації української літератури як невід'ємної частини європейської цивілізації. Перекладач і дослідник італійської, іспанської та провансальської літератур. Автор численних студій, надрукованих в Україні та за кордоном, італійською, англійською, польською, російською та іншими мовами. З історії давньої сучасної української літератури як цивілізаційного перехрестя між гуманістичним Заходом та Візантійським Сходом. Займається проблемами демократичної трансформації та культурної і політичної євроінтеграції Центрально-Східної Європи. Живе і працює в Італії. На жаль, ви живете і працюєте в Італії. Я можу внести корекцію. Звичайно. Я живу і працюю в Україні та в Італії. І я здійснюю, так би мовити, процес, суб'єктивний процес персональної інтеграції України в Європу. Для мене між Італією і Україною кордонів немає. Як немає кордонів з Польщею, як немає кордонів з тим простором, з тією нашою великою духовною батьківщиною, якою є Європа. От ви говорите про те, що Європа є нашою духовною батьківщиною, про те, ми говоримо про високі поняття, там Азія, Європа, виконали політики, якісь зобов'язання, які мали би виконати, чи не виконали. А мені здається, що все простіше, що просто в політику йдуть звичайні крадії, які політикою перекриваються для того, щоб обдурити народ, дістати над ними владу, далі їх обкрадати, і їх взагалі ця країна жодним чином не обходить, окрім як ресурс для власного подальшого збагачення. Просто є люди, яких ми називаємо демократичними, які так якось крадуть інших не дуже принижуючи. А є люди недемократичні, які готові забрати все і взагалі жодних цінностей не мають. От між ними от тільки така різниця. І мені здається, що не хочуть вони приєднувати Україну до Євразії теж, тому що якщо ми подивимося на Януковича, він ворог Путіна номер один зараз, то він не хоче. Він, в нього немає таких бажань, він хоче просто далі. Ну, в ефірі в прямому говорю, в нас і так тут багато всього, але ми розуміємо, про що ми говоримо, так? От. І тому це просто, може, ми як українці все ж таки відрізняємося від європейських націй, від тих же поляків. Бачите, це велике питання, тому що одним, наприклад, історія православ'я українського. Православ'я українське, поки воно не було задушене, демонтоване практично російським політичним православ'ям, воно було частиною європейської цивілізації, якщо говорити про 17 століття. Україна історично складалася як європейська держава, і це завдяки 300-літтю фактично співіснуванню культурного, мовного, літературного, філософського, будь-якого іншого співіснування з Польщею. Тобто в Великому князівстві Литовському ви маєте на увазі? Ну, маю на увазі Велике князівство Литовське, потім Речь Посполіта і взагалі весь комплекс історичних детермінацій, які дозволили Україні бути реципієнтом європейського ідеї, європейського цивілізаційного кола. Взагалі, тут є маса надзвичайно цікавих речей. Один політолог
німецько-британський Ральф Дарендорф сказав, що кордони демократичного світу збігаються з кордонами поширення неолатинської культури. Тобто Україна була останнім рубежем неолатинської культури в 17 столітті. І, власне кажучи, тут є той останній кордон Європи в православному світі. Це надзвичайно складні питання, але ми їх не можемо скидати з терезів, тому що ми інакше не зрозуміємо генеалогію країни і що зараз можна зробити для того, щоб консолідувалась європейська ментальність, щоб ця європейська ментальність була заряджена культурними концептами. А те, що ви сказали, чому до влади приходять крадії, отже ж питання, чому в країнах Європи неможливо, в країнах Європи є елементарно контроль суспільства над владою. Це за формулою Руссо. Соціальний контракт. Суспільство укладає контракт з владою. І влада є лише найнятою, найнятим, ну так би мовити, загоном чиновників, які мають виконувати те, що їм диктує суспільство. Але ця модель врядування суспільного, вона склалася ще в давній Греції, коли суспільство диктувало свої закони владцеві. І греки казали, що в нашому суспільстві лише одна людина є невільна, той, хто нами керує, а ми люди вільні, ми громадяни. Закон, казав іще Геракліт, треба захищати так, як ми захищаємо мури власного міста. Тобто вже в давній Греції склалася концепція закону, як, так би мовити, основного охоронного муру громадянства. Отже, це глибокі традиції. В Англії, наприклад, немає конституції, але є виконання тої ідеальної конституції, яка би мала бути, якби вони потребували англійці цієї конституції. Всіх прецедентів, які були в попередньому застосуванні законодавства. Так, тому на всіх рівнях журналістика, звичайні громадяни, будь-які категорії громадян можуть послати на демісію будь-який уряд, якщо цей уряд не відповідає потребам громадян. Звичайно, це не означає, що у всіх європейських країнах однакові уряди і однаково, так би мовити, відповідають стандартам демократії. Наприклад, ну всі знають, яка ситуація була нещодавно в Італії, коли італійське суспільство почало просто повставати проти Берлусконі. Хотів про це запитатися, тому що дуже багато українців, які не є прихильниками демократичного розвитку і які такими є євроскептиками, критикуючи Європу і кажучи, що в нас є найгірше, дуже часто приводять цей приклад Берлусконі. Кажуть, от подивіться на Берлусконі, він має телеканали в одних руках, є прем'єр-міністром, ну коли він ще був прем'єр-міністром. Як він там себе веде, ми хіба гірші? Ми робимо рівно те саме, що роблять всі європейці, ми нічим не відрізняємося. Ви знаєте, ні. Ми відрізняємося дуже, тому що італійці в якийсь момент, вони просто елементарно повстали. Я, наприклад, була свідком повстання студентів в Римському університеті. І коли, скажімо, от я тут із своєю дочкою, яка є студенткою Римського університету, і вона дивиться, і в неї багато друзів в Україні, і, звичайно, існує цей обмін між молоддю, між студентами, цим досвідом. І в якийсь момент їй казали її українські друзі, розумієш, ми виходимо на вулицю, у нас 30, а з Києво-Могилянської академії, а в Київському університеті сидять, дивляться крізь вікна і кажуть, не заважайте вчитися. В Римі, коли були протести проти реформ університету, які хотів Берлусконі і так далі, за один день 100 тисяч студентів з усієї Італії вийшли на площі італійських міст, а основне в Римі, і перепинили шлях поїздів, окупували Колізей, окупували владні палаци. На них була кинута поліція, так. Але це був протест молоді. І люди виходили, обнімали цих молодих, їм дякували. І молодь себе відчула рушійною силою цих протестів. Мені було так зворушила моя колега і президент Італійської асоціації українських студій Джованна Броджі, вона професор Міланського університету, вона поверталася з університету і була заблокована на вокзалі 2 години, бо моя дочка разом з іншими студентами блокували вокзал ці 2 години. І Джованна мені сказала, Оксана, я щаслива була сидіти ті 2 години в поїзді, бо я знала, що наші діти борються. От в чому справа.
в західних суспільствах є традиція боротьби, революції, повстання, будь-якої форми протесту в моменті, коли влада перейшла рубіж, так би мовити, який є рубежем терпимості. Питання в тому, де цей рубіж? Він може в кожної нації якийсь свій? Отже, а цей рубіж – це і гідність людська. В Європі це є гідність. Тобто в моменті, коли людина... У нас вона ж зараз страшенно примітивне уявлення про Європу. І це примітивне уявлення про Європу допомагають поширювати багато. Ви знаєте, у нас же просто дуже мало джерел, не знаю, ресурсів. Є газета «День», «Український тиждень», є ваш канал, є п'ятий канал. Але дуже мало це порівняно із усім огромом інформаційним. І тому можна сказати, що дуже мало інформаційних ресурсів, які пояснюють, що Європа – це не вищі заробітки, Європа – це не супермаркети. Європа – це категорія людини, цінність людського життя, як основна вирішальна, детермінуюча категорія європейського життя як такого. Тому просто елементарно більшість населення в Європі живе в умовах нормального життя. Європа – це нормальне життя. А нормальне життя включає в себе не лише можливість матеріально нормального життя, а це можливість людини почувати себе гідно в своєму житті, мати свободу. Ну, власне, із свободи народилася Європа. Це дуже цікаво. Чому для мене, от і в мене є своє сприйняття Європи на такому побутовому рівні. Тому що коли ти дивишся на багато інших, що тебе там ніхто не штовхне перед тобою, вибачте, тобі не нахамляють, це, звичайно, все зрозуміло. Але ну, в мене, наприклад, є багато там товаришів і друзів в Польщі, і ми маємо теж польську ліцензію, багато співпрацюємо з Польщею. І я знаю, що я можу туди приїхати, поговорити з одним, з другим або з третім своїм колегою, журналістом, який є надзвичайно відомою людиною, якого шанує все суспільство. Але ці люди не живуть заради грошей. Звичайно, вони живуть, вони мають там зарплату, яка дорівнює зарплаті дуже часто журналістів на нашому каналі, але вони можуть займати якісь великі посади, бути відомими вченими, або відомими журналістами, або відомими політиками. І ми можемо з ними говорити про пошук якихось творчих ідей, про якусь творчу дискусію. І ця творча реалізація жодним чином не пов'язана взагалі-то з фінансовим самозабезпеченням. І від цього дістаєш насолоду не меншу. А в нашому суспільстві цього майже немає. Тому що в нас мірило реалізації людини, як правило, особливо зараз, фінансове. От в чому причина цього? Знову ж таки, це питання цінностей, тому що, хоча можна сказати, що європейське суспільство зараз достатньо секуляризовані, отже, релігія відіграє нібито відносну роль в щоденному житті цих суспільств, але насправді релігія заклала дуже глибоко певні цінності, які є перманентними цінностями. Тобто страхітлива характеристика оцього євразійського простору – це постійна перманентна руйнація якогось набутку. Этот мир разрушим до основания, а затем. И это постоянно этот мир был зруйнований, поруйнований до основания, а затем, а что было затем? А затем были чергові репрессии, чергова кров, чергове приниження людини. А Європа ґрунтується на традиції, на стратифікації традицій. Найбільшим, найвищим виразом стратифікації традицій було європейське відродження, тому що це було інкорпорування в європейську культуру давньогрецького, давньоримського спадку. Давньогрецького спадку як спадку свободи, ідеї громадянина і так далі, римського спадку як спадку закону. Отже, ця Європа зберігає найменші свої традиції. Ми можемо побачити в будь-якій країні Європи, що найменший камінчик, найменший от на вокзалі в Римі, супермаркети, все такі, якісь кав'яреньки, якесь щось, ну, звичайний банальний контекст вокзалу. Але стоїть посередині того всього уламок давньоримської стіни. І він стоїть, і його ніхто не чіпає. От на тлі того, що відбувається з Андріївським узвозом, на тлі цієї катастрофічної, варварської руйнації Києва,
Про які? Про які? Яка тут Святая Русь? Які тут оці всі, вся ця риторика, бездарна і божевільна риторика, і церковна, і політична навколо ідеї там братніх народів, і то все, якщо руйнується таке місто, як Київ. Я по собі сужу, тому що я абсолютно випадково потрапив. Я народився у Львові, після школи приїхав сюди вчитися. Мене запросили за цільовим набором, абсолютно випадково. Я не планував ніколи їхати в Київ, як і всі львів'яни є патріотом свого міста, планував далі жити у Львові. Але от сталося так, що в 17 років потрапив сюди. І для мене Київ це було таке відкриття. Це було для мене, якщо Львів для мене завжди було таким дуже емоційно насиченим містом, то Київ був дуже добрим, дуже м'яким. Так, спочатку Булгаков я вже читав, а потім на першому курсі вже дозволили Валеріана Підмогильного. Вже читав Підмогильного, це зовсім інші українські сприйняття цього українського Києва були, так? І це було таке дуже добре, м'яке і ніжне місто. От я коли ходжу зараз по тому, що з Києвом зробили, де стоять ці величезні будинки, яких не побачиш в Європі. Навіть я не кажу про те, що знищили, я кажу про те, що побудували, знищуючи це історичне загальне тло і архітектурне середовище. І таке враження, що так от втрачаючи цей дух Києва, ми взагалі Україну втрачаємо, і я не бачу якихось сил, які би її зупинили. Ви бачите такі сили? Мені колись один мій польський колега казав, мені страшно подумати, що ти живеш в такому місті, як Київ. Тобто Київ в уявленні поляків є сакральним містом. І Київ є, так би мовити, камінням для руйнації, для зведення якихось нових структур, конструкцій, які нічого не мають відношення жодного до історії. Як це зупинити? Знову ж таки, це питання громадянського суспільства. Це суспільство повинно зрозуміти, що якщо воно хоче вижити, воно має боротися за себе. Борючись за себе, воно буде боротися за культуру, воно буде боротися за Україну, за Європу в Україні, за Україну в Європі. Але людина повинна себе запитати. Я хочу жити як бидло, за перепрошенням. І черговий продажний політик, який прийде до влади, відніме у мене майбутнє? Чи я хочу бути людиною? Я хочу подивитися своїм дітям в очі і сказати – я тут був, я виборов, мене не зламали. І це питання дуже велике. І справа в тому, що якщо зараз якісь процеси підуть у глибину, якщо вони не будуть зупинені, завтра буде пізно щось зробити. Тому що радянська система як система деструкції, радянська система як система руйнування людини, культури, нації, держави, всього взагалі комплексу людських параметрів існування. Радянська система, принаймні, мислила в категоріях ідеології. Отже, розмонтувалася ця ідеологія, упала вона під тиском економічних та інших чинників, і все. Але ця система по-своєму страшніша, тому що це регенерована радянська система. Всі, хто, кого ми бачимо зараз при владі, це просто регенерація цього спруту тоталітаризму. І цей спрут, він свої щупальці вже скрізь пустив, але механізм запуску цих страшних щупальців – гроші, фінанси. І тому в ринкових умовах ви вже не вирвете з цих щупальців покремсану країну. І мене взагалі дивують, ну добре, політики – це одне, але от колеги, інтелектуали, літератори, ті, хто склав когорту, так би мовити, противсіхів у попередніх виборах. За якою логікою? Якими треба бути взагалі не громадянами, якими треба бути недалекими провінційними людьми, щоб не зрозуміти, що сьогодні момент – вибору. Вибір – це теж категорія європейського мислення. Не в тому сенсі, що вибір між кращим, гіршим і ці всі банальності, а вибір між майбутнім і відсутністю такого.
я не знаю, як мені реагувати на, скажімо, тих людей, яких я шанував, там, які не просто склали, скажімо, частину проти всіх, і там прийшли в більшість, змінюючи політичну силу, якщо вони є депутатами парламенту, або підписують колективні листи проти теперішніх політв'язнів. Так, коли читаєш ці прізвища, багатьох з них нібито багато є серед них та люди талановиті, є люди, яких нібито і шанував. От що ж примушує людей такі кроки робити вже зараз, коли мені здається, ми так 20 років розвивалися і дивилися на себе з усіх сторін, що от якраз мені здається, час якось розуміти. Але я хотів про інше запитати. Вам пощастило народитися у таких надзвичайно і хороших, і талановитих батьків. Я маю на увазі вашу польську батька, який, на жаль, нещодавно пішов в життя, вашу маму. Вони жили в зовсім інший час. Вони завжди проявляли свою громадянську позицію. Є ж Ян Пахльовський, польський письменник, він підтримував солідарність, наскільки я знаю. Ваша мама Ліна Васильівна Костенко підтримувала українських дисидентів, українську гельсінську спілку. Крім того, що вона писала геніальні речі, вона ще свою громадську позицію ніколи не приховувала, хоча й не випячувала, так, а вела себе як справжній письменник. І ця книжка ваша, яку я тут показую, вірніше, вашої розмови з мамою вашою. От ваш польський батько, мені здається, може він був трошки щасливіший, тому що він бачив результати, встиг побачити результати тих ідеалів, які він обстоював все своє життя. А та Україна, про яку ваша мама мріяла, вона її не бачить досі. Хоча вона молода і прекрасно виглядає, добре виступає, але вона все життя своє віддала, крім літератури, ще й своїй країні. Відчувається ця різниця задоволення між вашими батьками? Ви якось це відчували? Ви знаєте, я 1 травня 2004 року була в Польщі в ніч, коли Польща вступала в Європу. Я була в Любліні, в Королівському палаці Любліна, де була конференція ректорів всіх європейських університетів, коли поляки співали, танцювали, пили шампанське на площах під звуки оди радості Бетховена. Я мушу признатися, я плакала в ту ніч. Я зрозуміла, що між однією моєю батьківщиною і другою відкривається прірва. І цю прірву ця прірва, вона нібито був шанс її подолати, коли була помаранчева революція. І це відчуття помаранчевої України, це відчуття європейської України, це було грандіозне відчуття. Віталій, перша журналістка, яка мені подзвонила, коли почалася помаранчева революція, мене запитала: скажіть, будь ласка, що у вас сталося? У вас збунтувалися поляки? Тобто вона була переконана, що в Україні збунтувалися поляки. А коли помаранчева революція, можна сказати, перемогла, і коли вже після третього туру виборів, італійське телебачення сказало: переміг український народ. Ось за кілька місяці, буквально за 2 місяці, відбулася революція в європейській свідомості. Вона зрозуміла, що є Україна, є європейська Україна. Так ось, повертаючись до того 1 травня 2004 року, було цей драматичний розрив між корінням моїм польським і моїм корінням українським. І відчуття того, що так, моя польська частина – це мій батько і мої родичі, і все, що мене пов'язує з Польщею, мої колеги, мої друзі, найближчі. Ці люди щасливі. Я їм завжди казала: ви щасливі. Вони мені казали: ну, ти не турбуйся, це станеться, ми не відпустимо Україну, ми допоможемо їй. Але ж як можуть поляки допомогти Україні, якщо Україна сама себе валить? Ось, і тому питання, яке ви мені поставили, насправді питання дуже сумне, і мені дуже боляче дивитися зараз на цей результат, тому що Україна сьогодні здається країною безперспективною за всіма параметрами. Єдине, що є, знову ж таки, питання європейської ментальності таке. Ми просто зобов'язані вірити і зобов'язані готувати, так би мовити, бути готовими до того, що буде після того, як відбудеться якась трансформація, вона відбудеться. І ми маємо приготувати цю трансформацію, і ми маємо бути готовими до змін. І основним
категоричним імперативом інтелектуалів, кожної окремо людини, журналістів, чи письменників, чи будь-кого з нашої, так би мовити, категорії, як мама каже, солідарного поля. Я думаю, що солідар, мама не випадково вжила на презентації слово «солідарне поле», і не випадково прозвучала оця нота польська – солідарність. Солідарність поляки перемогли через те, що вони мали рух солідарності, який об'єднав інтелектуалів, робітників, селян, всі категорії населення в протесті проти антилюдської системи. І Україна, один мій колега італійський, Санте Грачоті, це великий італійський і взагалі світової слави славіст, він завжди казав, Україна – це маленька Європа. Всі нації, які присутні в Україні, чи це татари, чи це євреї, чи це поляки, чи росіяни, чи будь-хто, вони так само є громадянами цієї країни, і вони так само разом з українцями, повіривши в європейську Україну, можуть на неї здобутися. Але це надзвичайно велика і страшна робота. І робота, яка вимагає від політиків, якщо переламається ситуація, прийдуть до влади демократичні політики, ось тоді цих політиків треба буде моніторувати, змушувати, вимагати від них вже не риторичних заяв про рух до Європи, а абсолютно конкретної, щоденної, жорсткої роботи на повернення України до Європи. Бо я продовжую думати, вірити, і цю віру і дали мені мої батьки, і мій польський батько, і мій український батько, і моя насамперед мама, що європейська Україна – це наш внутрішній необхідний вимір, тому що нашим імперативом є свобода, є людська гідність, є стан людини, коли вона може гідно себе почувати на цій землі. Пані Оксано, я б ще довго з вами говорив, але в нас час добігає. Давайте трошечки дамо відповідь на запитання наших глядачів, а то якось незручно, вони ставлять до вас запитання. Ось Оксана Прасюк запитує. Зараз популярно серед літераторів, музикантів і взагалі творчих людей заявляти про свою аполітичність, але виборів ніхто не відміняв. Так само, як і влади. Чи варто продовжувати цю аполітичність, адже саме до авторитетів так хочеться прислухатися? Ну, мою відповідь я вже дала в попередніх, так би мовити, відповідях. А політичність – це колабораціонізм сьогодні. Справа в тому, що участь безпосередньо в політиці чи в якій будь-якій формі участь у політиці, ми кожною своєю роботою зараз політичні. Ми в кожному своєму найменшому виборі політичні, тому що або ми сприяємо відродженню цієї країни, або ми сприяємо її знищенню. Тому для мене аполітичність, і це справді, на жаль, дуже поширений зараз настрій, для мене це безглуздий і непрощений колабораціонізм. Ось таке от дивне запитання Олександра Жукова. Ну, ми всі запитання ставимо. Я вас хочу запитати як літератора і культуролога. По-перше, ви вважаєте себе письменником чи митцем? Нащо нам, ну, взагалі це майже одне і те саме, але менше з тим, нащо нам взагалі літературна діяльність? По-друге, вам. По-друге, культурологія – це все ж учення про народ. Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що народ красивий, але, вибачте, дурний, і його треба спочатку виховати, а потім давати йому владу? І ще одне. Українську літературу не люблять, бо в школі українська література – це змагання красивих слів та гонитва за шароварщиною. Саме тому і з'явився Бузина. Погоджуєтеся чи ні, і що з цим робити? Ну, тут питань багато. Я не зовсім зрозуміла перше питання. Я себе почуваю, відчуваю. Так, ну, от кажуть, що хтось має виховати спочатку українців, а потім давати цьому народу владу. Я не зрозумів, хто з цього питання. Письменником чи культурологом? Ну, для мене це також дві частини одного цілого, тому що культурологія – це дуже серйозний напрямок
студії, і він не це культурологія не є ученням про народ. Культурологія є вивченням механізмів культури, яка є дуже складним організмом, і культура не є лише артефакти мистецтва, літератури і так далі. Культура в антропологічному сенсі – це все те, що ми є. Отже, ментальність, отже, філософія, все, що складає. Про це таку велику розмову з Олександром Архангельським, російським досить відомим культурологом, який теж був у нас в цій студії. Але от те, про що я хотів, може, автор не дуже чітко сформулював те, що він хотів би запитати. Останнє питання, так. Ну, тобто, критика версії української літератури, яка викладається в школі, безперечно, вона слушна. Але, знову ж таки, поставимо собі запитання, чому за 20 років не зроблено нічого всерйоз, щоб Україна йшла до Європи, і чому не зроблено нічого всерйоз, щоб побудувати європейський канон української літератури. Якщо взагалі люди, які говорять, які насмілюються говорити, а в нас нічого немає, в нас літератури немає, це просто елементарно злочин, тому що у нас є колосальна література. Та ж Джованна Броджі, про яку я вам згадувала, вже якось сказала, ти знаєш, українська поезія 20-го століття – це, може, одна з найбільших поезій Європи взагалі. Тому що така кількість першорядних поетів, рідко яка це нація правда, європейська. Це правда, достатньо взяти має лише там період розстріляного відродження. Безперечно, безперечно. Але всі ці поети не вивчені. Всі ці поети не вивчені. І справа в тому, що не можна, і ми не можемо вимагати до себе уваги, поваги, розуміння зовні, якщо ми навіть всередині країни не зуміли побудувати нове розуміння культури. Українську літературу, так, треба переписати, але не так, як її переписують пострадянські вчені, і зовсім не так, як її переписують пост- або самоназвані постмодерні вчені, тому що вони теж внесли цілий ряд патологій в розуміння української літератури. Якщо вибудувати європейський канон, звичайно, що пристосований до шкільної освіти, він би дав значно-значно позитивніші і швидші результати в освоєнні своєї культури з боку молоді. І це дуже серйозне питання, тому що без культури немає ідентичності, а без ідентичності не може бути громадянського почуття. Бо ідентичність – це почуття приналежності. Отже, якщо ми належимо до простору, де який себе поважає і який поважають, то природно і люди себе поводять краще відповідно до цього простору. А, наприклад, навіть Шевченко, 200 років скоро буде поетові, і досі ми не можемо сказати, що Шевченко вивчений або дана відповідь на взагалі на цей космос, який він собою несе. Але є книжка Дзюби, яка майже не помічена у цих студіях. Натомість чутно Бузину, чутно якісь постмодерні. Ну, що взагалі візії ані до літератури, ані до літературознавства немає жодного відношення. Ну, звичайно. Знаєте, я хотів поставити крапку в нашій розмові, але поставлю багато крапок. Поставлю багато крапок оцим останнім запитанням. Я навіть не думаю, що потрібно, ми з повагою ставимось до всіх наших респондентів. От В'ячеслав Чорний запитує, я не можу погодитися з вашим поглядом про якусь вищість узагальненої європейської цивілізації, бо Албанія – це теж Європа, а Японія – це теж Азія. Багато науковців називають Україну Європою, але з провінційною свідомістю. Чи ви згодні з такою думкою, як письменник і культуролог? Бачите, коли ми говоримо про цивілізації, про Європу і про Азію, абсолютно політично некоректно говорити про вищість, нижчість цивілізацій. Я дуже поважаю азійську цивілізацію і абсолютно згодна з тим, що так, Японія надзвичайно цікава, в чомусь фантасмагорично цікава країна, між іншим, з дуже сильним почуттям ідентичності, високорозвинена країна. Інша справа, що ми для себе називаємо цінністю. Якщо для нас є цінністю свобода, наприклад, то ми європейці. В азійській цивілізації свобода ніколи не була
цінністю антропологічною, філософською і так далі. Це просто, власне, культурологічна проблема. З одного боку. З іншого боку, те, що називається, те, що багато науковців називають Україною Європою, але з провінційною свідомістю, знову ж таки, давайте будемо конкретними. Україна історично належить до Європи. Україна історично формувалася як європейська країна. З нею впродовж ХХ століття відбувалися дуже тяжкі процеси, дуже тяжке насилля над культурою, над державою, настільки тяжкі, які просто підмінили багато того, що було Україною в автентичному розумінні. Тобто це великою мірою фальсифікат і культури, і країни, і так далі. І тому гіпотетично Україна може стати Європою, і не можна задовольнятися такою ідеєю, що це Європа, але з провінційною свідомістю. Інша справа, що в Європі провінційна свідомість не є негативом, тому що Європа вся складається з провінцій, Європа вся складається з малих батьківщин. Мені просто правда, здається, чим країни що... Бенелюксу менш провінційні, ніж ми, сказати складно, наприклад. Ну так, але просто мені здається, що якщо ми для себе визначимо нашу батьківщину як триєдинну цілісність, наша, так як є в Європі, місце нашого народження, потім наша національна батьківщина, а потім наша велика духовна батьківщина Європа. І ось тоді в цих трьох градаціях, і на кожній з цих градацій ми маємо віднайти себе, але знати, що Європа – це також і постійний розвиток, це постійна модернізація, яка змушує нас до перегляду нашої культури і до виведення, так би мовити, на орбіту майбутнього всього того сутнісного, вартісного, що є в минулому української культури. Дякую, пані Оксано. Дякую, що ви прийшли і так багато часу нам приділили. Було надзвичайно цікаво. Будете в Україні, будемо знову вас запрошувати, дякую. Оскільки ви, як ви сказали, ви працюєте в Україні, так що приходьте. А ми продовжуємо після реклами. От запросили ми сьогодні Олександра Ольшанського поговорити про підсумки величезного, найбільшого в Україні інтернет-форуму. Як стало відомо, що в офісі провайдерів компанії, якою опікується Олександр, був обшук, тому що податківці намагалися зайти на сервер, який належить інтернет-магазину «Розетка». Діяльність цього інтернет-магазину на певний час була призупинена. Про це ми будемо теж говорити з Олександром Ольшанським дуже коротко, не тільки з ним. Потім у нас буде дуже цікаве інтерв'ю з головним редактором білоруського інтернет-видання «Хартія-97», яке взяв наш колега з Польщі в нашій польській студії Мартін Войцеховський, журналіст газети «Виборчої». Завершимо ми музичним номером співаної поезії виконання Юрія Прокопчука, Наталі Мамалиги і Богдани Прокопчук. Буде це цікаво, буде це приємно. Запрошую вас далі брати участь в нашому інтернет-голосуванні. Хочу нагадати, що голосуючи, ви підтримуєте наш телевізійний канал. Ми, до речі, отримуємо дуже багато ваших переказів на наш рахунок від людей, які безпосередньо в нас на нашому сайті є рахунок, переказують нам гроші. Вони є підписані. І в мене до вас таке прохання. Напишіть на Фейсбук, чи хочете ви, щоб ми оголошували ваше прізвище. Ми дуже хотіли б вам подякувати. Ми справді щиро вам вдячні всім, хто заходить на наш сайт tvi.ua і перераховує гроші на підтримку нашого телеканалу. Але я не знаю, чи хочете ви, щоб я оголошував ваші прізвища. Якщо так, ну, якось напишіть, і ми, якщо ви не проти цього, і ми з задоволенням вам подякуємо, готові підтримати, спілкуйтеся з нами. Для нас це спілкування надзвичайно важливе. Так само, як і ваші відповіді на запитання, які ви зараз бачите. Якщо ви християнин, то до якої конфесії належите? Запитали ми вас на тижні, який відразу слідує за Великоднем, до УПЦ на чолі з предстоятелем Блаженнішим Володимиром, до Української православної церкви Київського патріархату на чолі з патріархом Філаретом, до Української греко-католицької церкви, блаженнішим якого є Верховний архієпископ Святослав, до Української автокефальної православної церкви на чолі з митрополитом Мефодієм, до Римо-католицької церкви, яку очолює архієпископ Мечислав, чи до протестантських конфесій. 1, 2, 3, 4, 5 або 6 надсилайте на номер 3060. Як вже ви проголосували? Давайте підведемо короткі підсумки перед наступними нашими розмовами. От 43,2
0,2% тих, хто взяв участь в голосуванні серед глядачів нашого каналу, належить до ОПЦ Київського патріархату, 26,1% до Української греко-католицької церкви, 19,1% до Української православної церкви, до протестантської конфесії 6,4%, 3,1% до Римо-католицької церкви і 2,1% до Української автокефальної православної церкви. Дякуємо вам за участь в цьому голосуванні. Закликаємо вас продовжувати голосувати протягом цієї програми. Але перш ніж перейти до наступних наших частин нашої програми, хочемо показати вам фрагмент одного виступу. Це виступ сьогоднішній. Ми його повністю зняли, плануємо показати. Це виступ посла Сполучених Штатів Америки перед студентами правничих студій Києво-Могилянської академії. Думаю, це цікаво. Dr. Martin Luther King once noted that, quote, it may be true that law cannot make a man. Доктор Мартін Лютер Кінг молодший колись сказав: "Це, мабуть, вірно, що закон не може змусити людину любити мене, але він може утримати її від лінчування мене, і я думаю, що це досить важливо". Найбільш цікаве у цьому вислові не та жорстока іронія долі, що закон не зміг запобігти вбивству преподобного Кінга, а той факт, що навіть лідер руху за громадські права з численними ворогами в епоху сегрегації міг мати впевненість у верховенстві права і вірити, що захист, обіцяний цим законом, застосовуватиметься і до нього. І хоча самого доктора Кінга це вже не могло втішити, важливе значення для верховенства права має те, що його вбивці були притягнуті до відповідальності. Як я вже раніше зазначав у інших випадках, події останніх кількох місяців тут, в Україні, показали, наскільки важливою для подальшого розвитку демократії в Україні є справедлива, незалежна і підзвітна система судоустрою. Відсутність професійних незалежних судів або саме тільки враження, що суди не є вільними, підриває довіру до системи правосуддя. Якщо люди вважають, що вони не мають рівного доступу до судів або бачать вибіркове переслідування політичної опозиції, вони дійдуть висновку, що судова система несправедлива і політизована, і це підірве їхню віру в інститути, основна функція яких полягає у забезпеченні їхніх прав. Це жахливо впливає на готовність суспільства в цілому поважати закон і діяти відповідно до встановлених правил. Я думаю, що справа Тимошенко – це продовження процесу вибіркового судового переслідування в Україні. І це не моя особиста думка, це офіційна позиція американського уряду. Це ж стосується і справи засудженого екс-заступника міністра оборони України Валерія Іващенка. З цього приводу ми також зробили заяву минулого тижня. Це фрагмент з виступу посла Сполучених Штатів Америки пана Тефта перед студентами Києво-Могилянської академії. А ми продовжуємо. І Олександр Ольшанський в нас в гостях. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну от ми почали з анонсуючи нашу розмову. Ви коли зайшли сюди, сказали, от ви мене як запросите, так щось відбувається. От тепер ми знов вас запросили насправді для того, щоб поговорити про інтернет-форум, і ми це обов'язково зараз зробимо. Ну все ж таки розкажіть, у вас сьогодні обшук був черговий раз, тому що хотіла вимкнути вже податкова інспекція черговий інтернет-сайт. Ну, був сьогодні обіск, прийшла податкова міліція, сервер розетки, магазина розетка, искали, ми їм видали сервер, на нього посмотрели, открыли, посмотрели вовнутрь, вот, в общем, что-то там над ним поколдовали и сказали, что придут, значит, в присутствии представителя компании «Розетка», будут с него снимать информацию. Все это там несколько часов продолжалось, в общем, пока это все продолжалось, результат плачевный. То есть магазин «Розетка» переехал в Германию. И за який, протягом якого часу вони це зробили? Ну, мне, я думаю, что это часа 4 им понадобилось, хотя, по моему мнению, это даже долго. Просто, ну, надо понимать, что состояние современных технологий таково, что, в принципе, переехать в другую страну развитый сайт может там, ну, от минут там, до секунд. Вот. И поэтому, ну, все это очень печально, потому что все это плохо, ну, отражается на самом деле на стране, потому что так, если там еще там пару таких крупных компаний там вот таким способом там с ними поработать, то они поубегают отсюда, и что дальше будет? А вот эти все силовики, они этого не понимают. Вот они, вот какой смысл, я не технар, но я не понимаю, какой смысл доставать сервер и в нем колупаться, как это на податки впливает, какой сенс, если можно ввести интернет-мовлення с другой страны, не позволять развиваться таким провайдером, ну, тогда до других, до вас, или до других не будет какой-то доверия. Для меня это загадка, потому что я всегда им задаю один вопрос. А как вы думаете, где будут работать ваши дети?
Вот если мы сейчас заставим их всех убежать с территории Украины, что, в общем, сделать очень легко, то мне просто интересно, а где потом будут работать наши дети? Вот, ну, они будут работать дворниками при немецких дата-центрах? Ну, это же проблема огромная, потому что уходят-то лучше и уходят быстро, и ничего здесь не оставляют. Посмотрите на Россию. В России десяток компаний интернет мирового уровня. А в Украине ни одной, при том, что Украина считается одним из крупнейших в мире центров по производству программного обеспечения. То есть у нас есть все условия, мозги, ну все есть, инфраструктура есть, мозги есть, все есть. Ну, значит, это никому не потребно. Но они убегают отсюда. У нас сейчас ситуация сложилась катастрофическая. Если только создается маленькая компания, которая хоть чего-нибудь стоит, смотришь, через 3 месяці вона вже в Силиконовій долині. А чому? Вона на неї тут тиск, немає податкових пільг. В чому причина? Ви розумієте, мир помінявся. От вдруг за кілька років повністю змінився мир. Раніше государства не конкурували між собою. Ну, конкурували як там? Гонка вооружень. А тепер государства конкурують між собою законодательними системами, налоговими системами. І от ці сливки в виді інтелектуального потенціалу отримує той, кто даст лучшие условия. Вот и получается, что со всего мира бегут туда, а потом мы будем, мы и наши дети, будут им платить оброк в виде всевозможного роялти, авторских прав и так далее, за изобретения и за системы, созданные нашими людьми фактически. Давайте мы перервемося на вашу визитку. Олександр Ольшанський, голова правління Інтернет-асоціації України, президент холдингу Internet Invest Group, один з засновників ЮАНЕТу. Народився у Києві. Освіта, фізико-математична школа та факультет електронної техніки систем автоматизованого проєктування Київського політехнічного інституту. На ринку IT-технологій з 99-го року очолював холдинг найбільших провайдерів інтернету Digital Generation, IP Telecom, Relcom. Один з засновників української точки обміну трафіком UAIX. Нині до холдингу Internet Invest Group, який очолює Ольшанський, входять регістратор доменних імен імена UA, холдинг-провайдер Мірохост, національна пошта Mail.ua, рекламне агентство Penguin. Олександр Ольшанський є співзасновником українського форуму інтернет-діячів iForum, який цими днями відбувається у Києві. Один з найулюбленіших висловів – якщо економіка – це казино, то інтернет – це столи з високими ставками. Ну от про цей iForum. Я бачив в наших новинах на нашому каналі величезну площу, тисяч. Скільки людей туди приїхало? Почти 5,5 тисяч. Хто ці люди, яких зібралось так багато, що і чому вони туди приїхали? Знаете, огромное мероприятие получилось. Люди приехали в первую очередь, конечно, знания, то есть это доклады. Были ведущие специалисты и Украины, и России, и мировые звезды приехали. И, конечно же, общение между собой. И вот огромная такая вот аудитория, совершенно демократический принцип ну, построения всего мероприятия. То есть вы можете подойти к любому человеку, которому ну, в обычное время попасть невозможно. То есть там представитель, наприклад. Ну это там был директор по продажам из Гугла, он отвечает за продажи в 110 странах во всем большом Гугле. Там был представитель Фейсбука, были люди из Яндекса, WebMoney, ну все бренды интернета, которые там Антон Носик, Игорь Ашманов, Дмитрий Сатин, это мировые звезды, ну реально лидеры, там, которые создавали целые направления в интернет-технологиях. Даже не компания, а просто направление, индустрии. А це форум виключно український, чи він має якесь значення взагалі в регіоні, чи схожі форуми відбуваються в Росії, там, в інших країнах? Ну, есть два больших мероприятия, ну, как бы вот в нашем регионе. Это вот iForum в Украине и Кибриф в России. Примерно одного размера, чуть-чуть российское мероприятие больше, но вы понимаете, что такое Москва с 25 миллионами населения. Вот. Но, ну, не знаю, все, кто приезжал, все говорят, что такой атмосферы, как у нас. Вот представитель Гугла приехал, говорит, что я в первый раз вижу мероприятие с таким количеством молодых людей. От хто ці люди? Це все ж таки, це люди, які це програмісти, це люди, які будують мережі, роздають інтернет, це люди, які роблять сайти. Я питаю, як кажуть, нас кажуть, на хлопський розум. Просто це самые разные люди. Это малый бизнес, который хочет свои товары продвигать в интернете услуги.
Это люди, которые хотят делать бизнес в интернете. Молодые люди, в первую очередь, там, буквально студенческого возраста или сразу после студенческого, 25-28 лет. Люди, которые жаждут сегодня знаний, жаждут попасть вот в этот мир технологий, потому что этот мир связан с огромными возможностями. Нигде сейчас нет таких возможностей, как в сети. Потому что в сети вы сразу попадаете как бы в мировую конкуренцию. Но это с одной стороны, но с другой стороны мировой рынок. А оцей ринок, от мені дуже цікаво, все ж таки оці такі найбільші бренди, Google чи Facebook, вони побудовані на тій унікальній технологічності, але жодним чином не пов'язані з контентом. Тому що це щось, що дає можливість людям між собою спілкуватися або щось знайти. І це те, що підходить взагалі всім. А є якісь лідери в інтернеті, які пов'язані саме з контентом. Наприклад, якийсь сайт, який всі читають через те, що там найцікавіша інформація знаходиться. Чи все ж таки інтернет-компанії мають перспективу, коли вони отакі унікальні? Универсальні і більше механізми спілкування між людьми експлуатують. Знаєте, різні бувають в цьому смислі штуки, но дело в тому, що інтернет вообще така вещь. Вот інтернет совершенно віртуальна штука. То есть самый простой вопрос, который можно задать по этому поводу, кому принадлежит интернет? Никому. Но ведь его кто-то построил, он же стоит миллиарды. Как же он создался? Что такое интернет вообще? Слово интернет что обозначает? Интернет на самом деле это некое открытое соглашение. Вот ты присоединяешься к этому соглашению и становишься как бы частью вот этого большого пространства. Угу. Так вот эта штука, она так устроена, что вся ее сила заключается не в ней самой, а в окончаниях. То есть в тех, ну как бы в коммутации между собой каких-то процессов, людей, там чего-то. Да? И поэтому такие компании очень успешны. Но есть компании, создающие контент очень успешные. Хотя сейчас, конечно, время такого, даже компании, которые создают контент, они все равно эксплуатируют идею массового создания контента. То есть это вот Web 2.0, то есть, ну, ЖЖ, там, Live Journal, да, значит, там, всякие блоги технологические есть, очень популярные, там, Хаба-Хаба. Там очень известное место в сети. Ну, разные есть компании. Были представлены компании самого широкого спектра. В этом году было больше 30 стартапов украинских представлено. То есть компании, которых физически не было в прошлом году. А сколько взагалі в Украине людей користуются интернетом? Який це відсоток людей? Сейчас порядка 16 миллионов пользователей интернета. Из них там что-то около 13 с чем-то заходят в сеть примерно один раз в день или один раз в два дня. А оці люди, які, тобто 13, тобто лише 3 мільйони, це таких активних користувачів, які часто знаходяться в мережі, так? Ні, от 13 – це от активні, а 16 – всього. Ага, 13 активних. Да. А ці люди в основному як користуються? Вони заходять через мобільні мережі, через телефони, чи вони мають такий швидкісний широкополосний доступ? Сейчас швидко росте сегмент широкополосного доступу. Мобільна волна в Україні ще не дуже сильна. От во всьому світі вона дуже сильна вже. В Украине еще не очень сильна. Здесь есть некая проблема. У нас нету вот 3G, 4G сетей. Да, то есть есть вот только один оператор. Других лицензий пока не выдано. Вот в Польше сейчас запущено 4G LTE. Там просто взрыв сейчас, там взрыв, потому что сегодня мобильный... Это Солош, известный польский властник группы каналов Polsat и мережи Пульс, мені здається, Плюс, вірніше, мережі Плюс, запустив цю от мережу четвертого покоління. І всі, до речі, нові прилади, такі як новий iPad, він вже може працювати в 4G, нові прилади на Android можуть працювати в 4G на мережах LTE. Це дуже висока швидкість, так? Це дуже велика швидкість, доступ контенту, але найголовніше, що ці устройства существенно дешевле комп'ютерів сьогодні. І це дуже швидко дозволяє розпространяти сеть. То есть Польша сейчас очень быстро дойдет до там, ну, 100% интернетизации. Ну, от, бачите, они и так там уже почти. Зате геніальні українці навіть 3G в себе не розвивають через те, що не можуть порозумітися, кому воно буде належати. Ну так, да, от тут саме цікаве, що у нас як би є мозок, як це робити, є люди, які можуть це зробити, але ми якось не можемо поділити от цю шкуру того медведя, якого ще навіть нету. Не то, що не убитого, його нету. Вот. І це, звісно, якась проблема. Но вообще у Украины колоссальный потенциал. Вот все, кто приезжают, все говорят, что потенциал колоссальнейший сегодня. Потому что есть большое количество молодых людей, активных,
ну, активная жизненная позиция, которые готовы бороться в этом бизнесе за свое место в мире. Запитання до вас є від Віктора Татарина. Коли в Україні з'являться домени українською мовою на кирилиці, які є можливості розвитку інтернету в Україні у зв'язку з закрученням гайок навіть в бізнесі, пов'язаному з інтернетом? Маю на увазі XUA та Розетку. Ну, по доменам все просто. Домены, во-первых, уже существуют на кириллице украинские. Их нету только в домене, ну, верхнего уровня UA. Я думаю, что с течением времени появятся. Вот. Хотя, если честно, то мне кажется, с точки зрения интернета, вообще домены на нелатинском алфавите – это некая большая ошибка вот, в мировом масштабе. Почему? Потому что, когда ввели домены на нелатинских алфавитах, мы потеряли единое пространство. То есть я теперь не могу зайти на китайский сайт, потому что я не могу набрать его имя иероглифами. Ну так, потому что на, а тем больше на наших компьютерах немає цих иероглифів на кнопочках, да. Так? И те саме немає кирилиці на, да, у американців. И таким образом, Google мне дает возможность через переводчик читать сайт на любом языке, с одной стороны. С другой стороны, я не могу туда попасть, потому что домен написан символами, которых я даже не понимаю. Вот. Что касается, конечно, закручивания гаек, ну, здесь ситуация такая. Честно, я думаю, что ситуация очень быстро разрешится, потому что этот процесс сейчас набрал такую силу, что либо отсюда очень быстро эти компании исчезнут. Причем это произойдет, вот опыт с Розеткой показывает, что речь идет о часах. Да? То есть либо они отсюда исчезнут, либо что-то изменится в отношении государства к тем росткам, ну, вот этой новой экономики, которая сейчас есть. Потому что если сейчас это не вырастет, то все, мы окажемся вот папуасами. Найголовніше, что те люди, которые зробили такі, в лапках, скажімо, немудрі кроки, що ця компанія спокійно пішла на Захід, ніхто ж них не буде нести жодної відповідальності за свої дії. Це, мабуть. Це я так не думаю про жодної відповідальності. Це так кажеться. А відповідальність, вона наступить, тому що, я ж ще раз говорю, їм куди-то потім потрібно буде трудоустраювати своїх дітей. Вони захочуть, щоб вони працювали в технологічній компанії, а не підмітали вулицю. А от хочу вас ще запитати, може бути щось, в чому Україна могла би, використовуючи досвід інших країн, якось обігнати інші країни, зважаючи на якісь помилки інших? Ну, от, наприклад, так як ви LTE наводили приклад, мережі четвертого покоління. От ми мережі третього покоління до кінця не розвинули, в нас є одна слабенька мережа UTL. А от зразу, якби ми почали розвивати мережі четвертого покоління, або ще в якихось технологічних розробках шагнули через сходы какие-то. Это возможно или нет? Да, это возможно, конечно. Но я хочу сказать, что есть такая вещь. Смотрите, всегда можно оказаться на шаг впереди. Вот мы когда начали заниматься интернетом, интернет такая штука, что всегда вот тебя от переднего края отделяет всегда всего один шаг. И вдруг ты оказываешься в какой-то зоне, в которой еще никто не был. И ты можешь творить и, ну, делать какие-то изобретения. І є, звісно, колосальне кількість можливостей. Дивіться, запитання від Дмитра Рудя. Дякую Олександру Ольшанському за iForum. Було дуже цікаво, коли учасники змогли б подивитися відео паралельних потоків, оскільки фізично прослухати доповіді паралельно було неможливо. Работают над этим люди. Я думаю, что завтра уже начнут выкладывать видео докладов и презентации. Все, а вы будет, снимали это? Все будет. А можете нам отснято. Дать? Мы покажем в себе, конечно, на канале. Все отснято. Самые лучшие доклады можете показать. Есть отличные доклады. Бо я хотел, чтобы вы порадили те доповеди, которые интересны, потому что я думаю, что багатьом глядачам нашего канала было бы интересно подивитись, потому что, знову-таки, не все могут через интернет. Дело в том, что iForum уникальное мероприятие. Он бесприбыльный. Он организовывается полностью группой волонтеров. То есть эти люди не получают за свою работу денег. Поэтому мы выкладываем абсолютно все материалы. То есть берите, пожалуйста, все, что... Все, а можно вам задать такое запитание? Вот видите, вот наибольшие, чи найприбутковіші сайты, або навіть не сайты, а проекты в интернете, так чи інакше были связаны с Соединенными Штатами Америки, потому что, если мы возьмем Apple, або конечно, Android с Google, або Facebook, все это американцы. Это означает, что все и далее будет народжуватися в Америке, а мы будем лишь споживачами этого продукта? Здесь все очень просто и очень сложно. Смотрите, у вас на столе компьютер, мобильный телефон, GPS, шариковая ручка, на мне джинсы, здесь кондиционер, а там стоит холодильник. И это все придумали в Америке.
И это не случайность. Есть один секрет. Секрет заключается в системе американского налогообложения. Она не такая, как во всем мире остальном. Таких стран в мире всего несколько. Это Америка, Япония и Індія. І це лідери сьогодні по производству інтелектуального продукту. Ну, ми мали інші приклади. Ми мали приклад, коли, наприклад, мобільний телефон Nokia робився. Ну, зараз вони втратили ринок, але був період, коли вони на ринку займали, ну, лідерами були ринку. Да, ну, придумав... Тобто в інших невеличких країнах теж бувають такі приклади яскравого розвитку технологій. Производство, да. Ну, ізобрели це в компанії Motorola. Понимаєте, в Америці все устроено не так, как в других странах. Там не облагают налогами прибыль предприятий. Там облагают налогами только те деньги, которые люди тратят на потребление. То есть облагают не производство, а только потребление. Если вы заработали миллион, а я заработал 100 долларов, но мы пошли в Макдональдс и съели один и тот же Биг Мак, мы одинаковые налоги заплатим. Потому что вы свой миллион не взяли, вы его оставили в бизнесе, в производстве. Если вы не отримали это как прибуток, а отдали на развиток. Не как прибуток, как личное потребление. Так. Пока не купил роскошную яхту, то есть может быть очень богатый американский миллиардер, который будет платить очень мало налогов, если он скромно живет, потому что он эти деньги не потребляет. Он их производит. И такая система налогообложения есть в очень небольшом количестве стран. И в Америке нету НДСа, поэтому. Вот для того, чтобы шагнуть, как вы говорите, на шаг впереди, нужно отменить налог на добавленную стоимость. Нужно перейти на другую систему налогообложения. Это случится во всех развитых странах. Нужно быть первыми, кто поймет, что НДС несовместим с постиндустриальной экономикой. Он не может существовать, потому что если у вас интеллектуальный продукт, то это значит, что вся стоимость у вас добавлена. У вас нету входящего ничего. Ще в мене до вас декілька запитань. Я знаю, що ваша інтернет-асоціація зараз займається активно і телебаченням. Що це означає? Що телебачення скоро зникне і все буде теж тільки в інтернеті? Що всі ці цифрові технології, про які ми говоримо, ну, якщо у всіх будуть комп'ютери, якщо вже так багато людей має комп'ютери на інтернет в Україні, то все це можна тут дивитися. Не треба супутникових тарілок, передавачів, антен, так чи ні? Смотрите, есть две части. Есть технология, да? Технология без сомнения будет двигаться в сторону IP. Есть такое правило. Куда бы ни приходила IP-технология, она всегда побеждала. Потому что ну, это просто другой технологический уровень, чем современное там, телевидение или даже цифровое телевидение. То есть IP как технология способна вытеснить сегодня любую другую. А есть другая проблема. Есть проблема самого продукта, контента. И здесь мы говорим скорее о конвергенции телевидения и интернета. Это скорее некое слияние форматов, ну, которое будет происходить. У нас сейчас создан новый комитет по телевидению, контенту и так далее, значит, вот по самому продукту. Мы надеемся, что нашей ассоциации удастся немножко навести порядок с авторскими правами в этой области, потому что это совершенно не дает развиваться сегодня ни провайдерам, ни телевидению, ни правообладателям, ни потребителям. Вы не можете продать, они не могут купить. Вот. И я надеюсь, что в ближайшие пару лет в Украине будет очень быстро развиваться именно вещание через интернет, различные формы вещания. И будут усложняться и совершенствоваться продукты. То есть вы не просто будете смотреть кино, вы можете сразу на нашу передачу тут же реагировать. Ну, все это может происходить в интерактиве гораздо плотнее, чем вот, ну, таким способом. У мене є ще багато до вас запитань, але ми будемо просто вас регулярно запрошувати. Ну і ми домовилися про те, що будемо співпрацювати з вашою інтернет-асоціацією, і принаймні найцікавіші доповіді зможемо показати на нашому каналі. Спасибо. Дякую вам за те, що ви були сьогодні нашим гостем. Ще раз вітаю вас з успішно проведеним iForum. Ну, приємно, що так багато молодих і талановитих людей можна побачити разом в одному приміщенні, ще й почути цікаві доповіді. Олександр Ольшанський, голова правління Української інтернет-асоціації, був нашим гостем. Після реклами продовжимо.
Ще дві невеликих, але надзвичайно цікавих сторінки. Поговоримо про те, що зараз відбувається в Білорусі, і послухаємо чудову українську музику. Але перш ніж це зробити, закликаю вас взяти участь в нашому голосуванні через смс на номер 3060. Прошу вас дати відповідь на запитання, якщо ви християнин, то до якої конфесії належите. Відповідно, треба направляти 1, 2, 3, 4 або 5 ці цифри на номер 3060. Я дуже дякую всім, хто взяв участь в цьому голосуванні і підтримав наш телевізійний канал. Перш ніж перейдемо ми до наступних сторінок, давайте коротко посміхнемося. Знайшов сьогодні в інтернеті жарт, пародію на кліп, який зробили польські телевізійні журналісти про запрошення туристів на Євро-2012 в Польщу. Давайте разом з нашими польськими колегами посміхнемося. Witam Państwa w Polsce! Willkommen in Polen! Kraju, w którym każdy obcokrajowiec może czuć się jak u siebie! Zapierdalaj mu kole! Nawet Niemcy! Drodzy Niemcy! Euro 2012 to świetna okazja, żeby zwiedzić nasz miodem, mlekiem i browarem płynący kraj! Zresztą byliście już tutaj w 1939 roku. Keine Grenze. A teraz nawet nie ma szlabanu. Nie ma też Żydów. A ci, którzy nimi są, nie przyznają się do tego. Drogie Niemki, tak, oto wygląda przeciętna niemiecka frankfurterka. A tak wygląda przeciętna polska kiełbasa. U nas nawet mężczyźni są ładniejsi od niemieckich kobiet. Du hast mich. Jak masz na imię? Michał. Sami widzicie. I na koniec jeszcze kilka zwrotów w języku polskim, które mogą wam się przydać podczas Euro 2012. Przepraszam, ale to moje Audi. Nie jestem Niemcem, jestem Austriakiem. Kurwa mać! Nie wierzcie w ten stary dowcip, że wasze samochody już tu są. To nieprawda. One są, ale na Ukrainie. No ти про нас згадали. Підійдемо підсумки голосування. Перед тим, як я передам слово своєму колегу Мартіну Войцеховському, а потім вже продовжу з нашими гостями в цій студії. Отже, ми запитали вас, якщо ви християнин, то до якої конфесії належите? І 43% з наших респондентів сказали, що належать до ОПЦ Київського патріархату, яку очолює патріарх Філарет. 26,1% до Української греко-католицької церкви на чолі з блаженнішим верховним архієпископом Святославом. До Української православної церкви Московського патріархату належить 19% тих, хто взяв участь в цьому опитуванні, 6,5% себе вважають протестантами, 3,1% належать до Риму католицької церкви на чолі з архієпископом М'ячеславом і до Української автокефальної православної церкви себе відносить 2,1% наших респондентів. Дякуємо вам всім за те, що ви взяли участь в цьому опитуванні. І бачите, 5,5 тисяч людей взяли участь в нашому сьогоднішньому опитуванні. А я передаю слово своєму колезі Мартіну Войцеховському. Добрий вечір. Мені звати Мартін Войцеховський, програма «Київ, Варшава, Європа». Сьогодні у нас у гостях Наталія Раджіна, головний редактор білоруського порталу «Карта 97». Ми будемо розмовляти російською. Добрий вечір, Наталія. Добрий вечір. Наталія – це дуже відома білоруська журналістка, яка, к сожалению, вже почти 2 роки не може працювати на своїй родині. Вона живе в Вільнюсі, збіжала з Білорусі, тому що в країні їй угрожала тюрма. Наталія, скажіть, чим відрізняється ваша робота на еміграції від того, чим ви займалися в Білорусі? Тому що карта існувала дуже довго іменно в Білорусі. Не, ну, достаточно сказать, что за год до президентских выборов в Беларуси, которые прошли 19 декабря 2010 года, произошло масса событий относительно нашего сайта. Был убит основатель сайта Олег Бибинин, а против сайта было возбуждено 3 уголовных дела.
прошли обыски в редакции у меня дома, как у редактора, были конфискованы 20 компьютеров, и итогом всего это стало то, что 19 декабря, в день выборов, сразу после акции протеста против фальсификации итогов выборов, я была арестована и провела полтора месяца в тюрьме КГБ. Меня обвинили наряду с кандидатами в президенты в организации акции протеста против фальсификаций. И накануне суда, когда я находилась фактически под домашним арестом, я вынуждена была бежать из страны, чтобы иметь возможность работать. И сегодня мы в Литве действительно можем продолжать свою работу без страха, что нас будут убивать, избивать, арестовывать. Какие условия были в Минском аресте КГБ? Тяжелые условия. Условия были приравнены к пыткам, потому что, прежде всего, это были тяжелые бытовые условия, потому что тюрьма КГБ в Беларуси практически не изменилась со сталинских времен. И вот если в Вильнюсе есть музей КГБ, то когда я его посетила, я поразилась, что сегодняшняя современная тюрьма КГБ в Беларуси, она находится в точно в таком же состоянии, как и в 50-е годы, в 40-е и 50-е годы. Я спала на полу, потому что не было спального места, на деревянных досках, не было в камере туалета. Выводили в туалет раз в 3-4 часа, что вызывало определенные проблемы со здоровьем. Была полная изоляция информационная, мы не получали ни писем, мы не получали газет, у нас не было телевизора, мы не могли вообще понять, что происходит за стенами. Были ночные допросы, были давление, шантаж, угрозы, попытка вербовки. Но надо сказать, что если по отношению меня как женщины были предприняты такие меры, то мужчин в придачу еще и физически пытали, о чем было объявлено. Тебе удалось уехать из Беларуси через Россию. Сегодня это уже не секрет. Это означает, что Россия является более демократической страной, чем Беларусь? Ну, Россия является более демократической страной, чем Беларусь, это однозначно. Хотя, конечно, и там хватает своих проблем. Но почему я вынуждена была бежать через Россию? Потому что мой паспорт остался в КГБ. Мне его не вернули после того, как меня освободили под фактически домашний арест. И поскольку Беларусь с Россией нет границы, то ночью на машине, лежа на заднем сиденье, мне пришлось бежать именно туда. И там в течение 4 месяцев я оформляла документы, обращалась в ООН. Меня признали беженцем и помогли оформить проездные документы. И другого пути не было. То есть я, конечно, жила в подполье. Я никому не объявляла, что я нахожусь в Москве, потому что я прекрасно понимала, что у России и Беларуси союзные государства, и между спецслужбами этих стран союзные договоренности. И если бы я открыто объявила, что я нахожусь в Москве, то, естественно, Беларусь бы потребовала моей экстрадиции. Поэтому все это делалось тайно, но на конечном этапе российские власти мне помогли, потому что мы напрямую обращались в администрацию президента России вместе совместно с российскими правозащитниками, и было дано указание сделать мне российскую выездную визу. И таким образом я смогла уехать в Европу. Значит, оказывается, что хорошие люди есть везде, то есть даже в странах, которые, может быть, этого не ожидают. Нет, ну мы можем, конечно, говорить и попрекать Россию в том, что она финансово поддерживает режим Лукашенко, хотя сегодня эта экономическая помощь не такая, конечно же, большая, как это было в прежние годы, но тем не менее, к счастью, пока Россия не соучаствует в репрессиях против оппозиции в отношении белорусской оппозиции. То есть вот это пока доказывает и мой личный опыт, и это доказывает то, что сегодня белорусские оппозиционеры, которым в массовом порядке запрещают выезжать из Беларуси, могут это сделать через Россию. Самое главное, по-моему, что после твоей эмиграции портал «Карта 97» все-таки продолжает существование, он постоянно публикует материалы, он не остановил работу. Как это удалось? Как вы этого достигли? Ну, большой кропотливой работой, и благодаря тому, что у нас действительно очень хорошая профессиональная сплоченная команда, это героические люди, многие из них были тоже вынуждены бежать из Беларуси. Многие продолжают работать подпольно в Беларуси, люди работают в Польше, в Швеции, во Франции. Это патриоты, которым не безразлично будущее их страны, и которые хотят вернуться на родину, в свободную Беларусь, и которые продолжают работать вот так вот из-за рубежа. И надо сказать, что очень успешно, потому что сегодня посещаемость нашего сайта после президентских выборов она выросла в 2 раза. А как вам удается сохранить эту связь с Беларусью? То есть ведь вы освещаете прежде всего белорусские события. Ну, век интернета это очень просто, потому что, во-первых, мы постоянно со всеми на скайп-связи, на телефонной связи, люди приезжают из Вильнюса или Варшаву из Беларуси,
И связь, она есть постоянно, она не прерывается. Более того, я скажу, что плюс того, что мы находимся за границей, в том, что отсутствует самоцензура. И у нас нет сегодня больше страха, того страха, который есть сегодня у белорусских независимых СМИ, которые еще продолжают работать в стране. Их очень мало, но они продолжают работать. Так вот, у нас нет страха, что нас арестуют, возбудят уголовные дела. И по этой причине мы можем сегодня позволять себе писать гораздо больше. И люди это понимают, и поэтому нам просто поступает огромное количество информации из Беларуси по электронной почте, где нам просто передают, что происходит в стране. Идет очень много сливов из властных структур, кстати, очень много документов, очень много такой эксклюзивной информации, которую, к сожалению, мы не могли бы, возможно, опубликовать в Беларуси, потому что иначе бы просто были бы серьезные проблемы. Буквально в последние дни были выпущены два известных политических заключенных в Беларуси. Это что-то изменяет в политической ситуации в Беларуси? По твоей оценке? Ну, по моей оценке, ничего это не меняет в политической ситуации, только означает, что Евросоюз наконец нашел инструмент влияния на режим Лукашенко, потому что Андрей Санников и Дмитрий Бондаренко были освобождены через 2 недели после введения экономических санкций со стороны Евросоюза. Это были точечные санкции, которые касались олигархов Лукашенко, так называемых кошельков его режима, да, крупных бизнесменов, которые делятся своей прибылью с властями в обмен на так называемую крышу с их стороны. Поэтому это только показывает, что санкции действуют, и то, что диктатор понимает только язык силы. И сегодня очень важно продолжать это давление для того, чтобы добиться освобождения всех остальных политзаключенных. Ну и в дальнейшем, конечно же, демократизация Беларуси. Одним из белорусских олигархов, очень приближенных к власти, является Юрий Чиж. Но не было так легко убедить все страны Евросоюза, чтобы его включить в список людей, которые не смогут выехать в страны Евросоюза. Я когда-то предлагала известному британскому драматургу Тому Стоппарду написать пьесу под названием «Встреча принципов и нефти». И вот, к сожалению, некоторые страны Евросоюза, это касается и Литвы, и Латвии, они зависимы от транзита белорусских нефтепродуктов и калийных удобрений через их территорию. По этой причине продвигать какие-то решения о санкциях в этих странах крайне сложно. И мы знаем, что накануне принятия решения о санкциях против Юрия Чижа Лукашенко собирал у себя литовских, латышских, польских бизнесменов и угрожал им, что если будут введены экономические санкции, я просто прикрою ваш бизнес в стране. И потом эти бизнесмены оказывали огромное давление на политиков. Так происходило в Литве и Латвии. И это уже не секрет, мы об этом тоже писали у себя на сайте. К счастью, все-таки политики выдержали этот натиск, и все-таки принципы свободы и демократии, они возобладали над элементарной экономической наживой. Я знаю, что скоро карта 97 намерена переехать из Вильнюса в Варшаву, и ты тоже переедешь. Почему вы решили, что будете работать именно в Варшаве? Ну, прежде всего, мы будем открывать в Варшаве офис. Мы будем продолжать работать из Вильнюса тоже, но основной главный офис будет в Варшаве. Дело в том, что нам была оказана поддержка со стороны Министерства иностранных дел Польши, нас пригласили в Варшаву. Кроме того, сегодня Варшава — это действительно центр такой политической жизни, и именно здесь во многом принимаются решения касательно Беларуси. И мы очень благодарны, что сегодня Польша занимает такую принципиальную позицию в отношении белорусского режима. И во многом заслуга именно Польши в том, что были освобождены Андрей Санников и Дмитрий Бондаренко. И мы надеемся, что Польша будет продолжать вот именно эту линию, потому что, как показал опыт, она действительно приносит результат. А как ты оцениваешь позицию Украины в отношении Лукашенко, официального Минска? Помогает белорусским демократам или... Они больше все-таки, украинские власти больше все-таки связаны с белорусскими властями. Сегодня Министерство иностранных дел приветствовало освобождение Андрея Санникова и Дмитрия Бондаренко. Я знаю, что Константин Грищенко, министр иностранных дел Украины, он хороший друг Андрея Санникова, и он также приветствовал его освобождение лично. И я могу сказать, что в Украине много друзей белорусов.
Я бы отметила вот Романа Бессмертного, бывшего посла Беларуси, Украины в Беларуси. Очень жаль, что он был отозван, потому что этот человек действительно болел за нашу страну. Он действительно очень много сделал для того, чтобы были освобождены политические заключенные. И, ну, что касается официального уровня, я понимаю, что нынешняя политическая ситуация в Украине, она обязывает украинские власти быть более осторожными в высказываниях в адрес Лукашенко. Кроме того, тут опять же есть экономические отношения, есть проблемы с ратификацией границы, и по этой причине украинские власти осторожничают. Но я бы хотела сказать, что все проблемы с Беларусью, в том числе вопрос ратификации, они бы решили в два счета, если бы к власти пришел демократический политик. Пока Лукашенко у власти, я думаю, что Украина не решит никаких проблем с Беларусью. А эти проблемы будут только нарастать. Я бы хотел закончить наш разговор достаточно болезненным, но одновременно универсальным вопросом. Ты сказала, что основатель вашего сайта был убит. На Украине был убит 12 лет тому назад Георгий Гонгадзе, основатель сайта «Украинская правда». Мы можем перечислять российских журналистов, которые тоже были убиты. Почему на территории бывшего Советского Союза убивают до сих пор журналистов? И почему история журналистики там пишется кровью? И можно ли изменить эту ситуацию, это положение к лучшему? Нет, ситуацию можно изменить, если прийти к демократии. Пока, к сожалению, проблемы с демократией есть в большинстве стран бывшего Советского Союза. И пока у власти находятся такие диктаторы, как Лукашенко, то будут убивать, продолжать убивать журналистов. То есть у нас убивали оппозиционных лидеров, бизнесменов, общественных деятелей, убивали журналистов. То есть это будет, чтобы остановить это, нужно наконец-то все-таки избавиться от диктатуры. То есть тут прямая зависимость. То есть люди должны быть активными. Эта активность — это единственный способ самозащиты перед властью, которая даже иногда готова убить человека, если он мешает ее интересам. Естественно, нужно просто менять эту власть. Спасибо, Наталья. Ми продовжуємо програму і продовжуємо, вже її завершуємо нашими гостями, яких давно ми хотіли запросити. Хотіли спочатку показати архівний кліп з однією піснею, який зараз знову там розповсюджується в інтернеті, який для мене був таким цікавим і смішним. Потім ми познайомилися з виконавцями цієї пісні. Юрій Прокопчук і Наталя Мамалига в нас сьогодні в гостях. І Богдана, так, вашу доньку звати? Добрий вечір. Дякую. Дануся. Шановні наші гості, от та пісня, яка виконувалася 5 років назад, я хотів, щоб зараз вона прозвучала у вашому виконанні тут, і після цього ми продовжимо розмову. Гаразд. Пришли большевики, ой,
острівки. А ми собі виростали, у колосі настанали, непокірні хохли. Вони стали, і дивись, ніхто не вмре, нас холера не бере. За бо-бо-бо-бо-бо-боронене нам надав все. Ще чітка песес. Ви, мазепинці лукаві, ви, петлюрівці криваві, ви, махновці гутяї, ви, бандери халуї, о, таки то ярлики, зі, нам ліплять язики. А ми собі виростаєм, незалежність здобуваєм, зло до нас не пристає, ми здобудемо своє, зло до нас не пристає. Зло до нас не пристає, ми здобудемо своє. Дякую. Ну, сідайте, ми трошки поговоримо. Перш ніж говорити, давайте ми подивимося вашу візитку, яку Єгор Чичеринда, наш редактор, підготував, і тоді, власне, продовжимо. Юрій Прокопчук та Наталя Мамалига. Юрій – актор, поет, музикант, автор-виконавець у жанрі співаної поезії. Народився на Волині. Нині служить у Черкаському державному академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Був учасником першого фестивалю «Червона рута 89» у Чернівцях. Учасник фестивалів «Оберіг» у Луцьку та «Молодість» у польському Гданську. Дружина Юрія – Наталка Мамалига, черкащанка. Закінчила Черкаське музичне училище і Київську консерваторію. Із 94-го року співає у Черкаському драматичному театрі. Виконує головні ролі у виставах «Сватання на Гончарівці», «Циганський барон», «Сільва», «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка», «Сорочинський ярмарок». Працює у Черкаській філармонії. Разом з дружиною Наталкою та донькою Богданою Юрій створив родинний гурт Прокопчуків. Найвідоміший твір родинного гурту – композиція «Пісенька Хохлят» на вірші українця з діаспори Анатолія Янченка. Найменша з гурту – Богдана Прокопчук, з 5 років на сцені. Грає у виставі «Поминальна молитва». Дякую за те, що ви до нас приїхали. Все правильно? Крім того, що вже в поминальній молитві Дануся не виходить, бо виросла. А як ви опинилися в Черкасах? Ви з Волині родом? Так, я сам з Ковеля. Взагалі Черкаси – це мій четвертий театр. Я починав в Київській опереті, потім в Одеському театрі «Жовтневої революції» тоді називався, зараз Василька. А потім в Луцьку був, на Батьківщину поїхав, хоча був запрошений до Львова, але ж моя мама попросила, щоб я ще була жива мама, попросила, щоб я лишився на Волині, все-таки працював в Луцьку. А потім опинився в Черкасах, як завжди, випадково. Все у мене випадково в цьому житті, але щось мною рухає, або хтось мною рухає, скоріше всього. Ви більше працюєте як театральні актори в основному, чи отакою індивідуальною творчістю займаєтеся, чи це просто ваше хобі? Я думаю, що це колись було хобі, а зараз воно переросло вже в одну із сфер діяльності. Це теж є театр. Це тріо є театр. І слава Богу, що воно доповнює. Можливо, ми, не маючи в театрі такої повної реалізації, яка б могла, ми дозволили собі реалізуватися і таким чином. Крім того, я ще маю режисерську освіту. Закінчив Карпенко-Кар університет, і я ставлю вистави, але теж не в театрі. Тому що на сьогоднішній день український театр не буду чіпати цю тему. Наталя, може ви торкнетеся, якщо
не хочу вас, чуваки, чіпати. В чому проблема в театрі? Ви ж, до речі, граєте такі провідні ролі, наскільки ми зрозуміли з цієї візитки. З того всього, що там було, там залишилась Сільва, Сватання на Гончарівці і Циганський барон. І що, люди хіба не ходять в театр? В Києві, я знаю, все ж таки повні зали. Ходять, ви знаєте, у нас ходять, як кого організують, так той і ходить. Тобто на касу приходить мала кількість людей. Як такої потреби великої, в Черкасах в театрі немає. Філармонію люди більше ходять, ніж в театр. Як не дивно, але таке от існує. Цікаво, дивно, тому що мені здається, що от ви відчуваєте різницю в інтересі до театру в Києві, наприклад, і в інших містах України? Звичайно. Насправді, власне кажучи, до театру має бути якась спрага. Людина просто так не може піти в театр, а вона має відчути якусь життєву необхідність до цього всього, щоб оцей ковток тої води все-таки напитися. Щось їй повинно не вистачати всередині, в духовній страві, тому людина і все-таки знаходить дорогу до театру. А як на мене, я знаю ситуацію в багатьох театрах України, і у нас однакові ситуації, що в Черкасах, що в Житомирі, в Кіровограді. Так. Дуже велика різниця між національними театрами в столиці і всіма іншими. Ви скільки актори заробляють? Я не чіпаю Донецький театр. Приблизно. У нас театр має звання академічного, я зараз кажу, 2700. Я не третину, четвертину того, що заробляє національний театр. Дануся, а ти взагалі ким хочеш? Ти де вчишся? В школі, так? В якому класі? В п'ятому. І чим хочеш займатися далі в житті? Ким хочеш бути? Програмістом. А чому програмістом? Не знаю, мені подобається ритися в комп'ютері, шукати інформацію, видивлятися всякі цікаві речі. А співати, грати в театрі подобається чи ні? Теж подобається, але ж не можна працювати десятьох професіях. Програмістам більше подобається бути. У вас репертуар великий взагалі? От вашого цього тріо, я маю на увазі. Ні, тут тріо невеликий у нас репертуар. Оця пісня, так, яка стала там такою відомою. Чому ви вирішили її співати? Хто цей поет? Розкажіть трошки про цю пісню. А ми випадково натрапили, натрапив, не скажу навіть назву цього видання, назву журналу, це був діаспорний журнал, десь в переході в Києві на одному із метро. І прочитав цей вірш, і якось він у мене так виносився, так, і легко так все це пішло, і показав Натальці, вони сприйняли, давайте зробимо. Музику ви самі робили? Так. А що ви ще співаєте, які пісні? У вас більше такий, гумористичний, іронічний, я би сказав, спів, чи все ж таки там ліричний, серйозний? Стьобний. Всякі речі. От це, звичайно, да, це таке більш сатиричні речі. Безумовно, є, я називаю такі от течія, останнім часом у мене пішла течія барикадних пісень, такі патріотично-барикадних пісень на свої вірші, на вірші моїх знайомих поетів. Я чіпав свого часу і раннього Тичину із сонячних клярнетів. Я використовував ці речі в своїх постановках, виставах. Я зробив моновиставу «Чорнокрилля». І є частина пісень чисто ліричних, там про кохання, безумовно. Є пісні, які хочеться, щоб були актуальними на сьогоднішній день. Тому і я в собі вперше, якщо мене хвилює поезія, якщо мене щось хвилювало, я, безумовно, не можу цього не написати, воно виплескується. Загалом дуже швидко і дуже швидко реалізується. А от зараз в цей час якийсь більший інтерес до того, що ви робите серед людей, серед слухачів, ніж це було раніше? Чи навпаки він спадає? От ми просто бачимо по українській літературі, там з'явилася книжка, наприклад, Ліни Костенко, потім Шкляра. Тобто це були такі певною мірою вибухи, так? І інтерес до української літератури, незважаючи на те, що в країні соціальна там чи культурна ситуація точно не найкраща, все ж таки, може, на цьому фоні він якраз збільшується. Що з піснями відбувається? Мені дуже подобається, чим займається Едуард Драч. Це єдиний із нашої когорти, із тої першої червоної рути людина, яка все-таки лишилася сама собою і підтримує цей жанр, можна називати навіть жанр авторської пісні співаної поезії, і популяризує його. Але якщо позбирати багатьох таких, як він, це нас позбирати докупи. Багато вас таких? Я думаю, що багато. Якщо скільки дати в Україні? З ким ви, про кого ви здогадуєтеся? Я знаю з 15-20 чоловік, а сотня може набратися. Угу.
Ще... Ну, Едуард був нашим гостем, ми знаємо, що він фестивалі робить співаної поезії української. Так, ми намагаємося десь в своїх регіонах щось таке. На всіх заходах просять, будь ласка, їздимо. У нас є свої прихильники. Ми колегуємо з... Ну, Юрчик називає їх справжніми українцями. Є люди, яким ми просто подобаємося, яким подобається наша творчість. Є люди, які дратуються від цього всього. Які, в мене були в залі люди, які піднімалися, виходили. Оцієї пісні, тобто там є... «Український лев». Їх дратують багато чого публіка. Українського. А що найбільше дратує? От, я не знаю, що знаходиться. Слово «націоналіст» дратує, да? Слово «патріотизм» дратує щось. «Москаль» дратує. Там. Слово «антисемітизм», ну от такі от речі дратують. Якщо вони трапляються? Ну, може, люди просто щиро ображаються, можливо, якщо там росіяни називають москалями. Коли вони піднімаються сільця і виходить з театру або з концерту, з першого ряду, це значить, я її достав, значить. В серце влучив. Та ви ставите за мету когось достати? Ні, ніякому разі. Ми, між іншим, колегуємо з пластунською організацією. Дістатися до серця, так, а достати. То серед них ми маємо найщиріших своїх прихильників, і декого з них я навчала навіть грі на бандурі, вони закінчили в мене музичну школу. Тобто, різні, я хотіла сказати, що різні покоління. От ми спілкуємося і колегуємо, і маємо прихильників серед людей різних поколінь, різних верств населення абсолютно. Тобто, я хочу але вам... все-таки щось нас об'єднує. Хочу вам подякувати, по-перше, за цю розмову, за те, що ви приїхали, і ми завершимо нашу програму ще однією піснею вашою. Якою? Що це буде за пісня? «Український лев». Це пісня мого хорошого знайомого Леоніда Доценка. Він чомусь зайнявся політикою, він прекрасний поет, філолог. Але, бачите, вимушений сьогодні йти в політику. І він очолює на сьогоднішній день в Черкасах опозицію. Але ця пісня була написана задовго до того, як він став таким активним. Ти скажи, активним. Що цього року він отримав премію. Да, у нас є Симоненки. Премія Василя Симоненка і за цю, в принципі, от остання його збірочка. Останню збірочку він отримав цю премію. Він отримав премію. Я думаю, що дуже добре, якщо люди творчі йдуть в політику. Це набагато краще, аніж якщо туди йдуть да, інші якщо письменники, вони будуть втрачати творчість. Не знаю. Як на мою думку, не знаю, людина, творча людина має займатися творчістю, тому що політика це. Але, це в нашій країні, але якщо йде творча нормальна людина в політику, це ж краще, ніж якщо туди піде хтось, хто взагалі ні до творчості, ні до там долі України чи українців, які живуть навколо нього, їм на це плювати. Це ж краще, якщо людина з совістю, з мистецтва туди якщо йде. Якщо людина зможе суміщати одне з іншим, поєднувати, слава Богу, а якщо у людини ця творчість десь потім дівається, це катастрофа. Ви знаєте, в чому небезпека? Небезпека в тому, що нас вчили, що мистецтво, актори мають бути аполітичними. І от я навпаки, якщо, ну, звичайна річ, да, якщо ти не займаєшся політикою, тобою займається політика. Ну, ми свідомо не займаємося політикою, але аполітичним ми просто сьогодні не маємо права бути. Данусі, може ти хочеш бути президентом чи прем'єр-міністром? Ти думала про таке? Чи депутатом? Коли була в першому-другому класі, то про це думали майже всі в нашому класі. А ким вони хотіли всі бути? Ну, я знаю, один мій однокласник точно хотів бути президентом. Ну, я сильно не хотіла ним бути. Ні? А чому? Програмістам цікавіше? Ну, президенті, що такого в президенті? Сидиш в кріслі і нічого не робиш. Депутати сидять, вирішують, ти приймаєш закони. Це погані, а хороші ж би робили. Президенти, вони працюють. Ну, добре, я тепер хочу, щоб істина заглаголила вашими всіма спільними устами, і інструментами, і талантом, і голосом. Ну, давайте ми вас послухаємо наприкінці нашої програми. «Український лев». Я був хрущем над вишнями в саду, потім сміявся, плакав солов'ями. Тепер я лев, повільно-вільно йду, і Україну чую під ногами. Тепер я лев, повільно-вільно йду, і Україну чую під ногами. Я український лев,
і ці степи мої, іду володарем. На запах крові принишкли трави, змовкли солов'ї, я виріс із мужнів, я починаю лови. Принишкли трави, змовкли солов'ї, я виріс із мужнів, я починаю лови. Я український лев, і ці міста мої, чужинський сморід тут, лоскоче ніздрі, це лев прийшов, хай кануть у вогні, це лев прийшов, хай знають своє місце, це лев прийшов, хай кануть у вогні, це лев прийшов, хай знають своє місце. Я український лев, і ці жінки мої, їх лона пахнуть левенят, а не шакалів. Після солодких ігрищів боїв народим левів і підемо далі. Після солодких ігрищів боїв народим левів і підемо далі. Ми леви, леви, цей сльозливий спів нам остогит і ріднича нас нудить. Ми розіпнемо животи рабів і левів дух дихнем у їхніх роди. Ми розіпнемо животи рабів і левів дух дихнем у їхні груди. Ми леви, леви, мати в нас одна, нам Україна не коханка, а кохана. Піде у світ левицею вона, а не лівцею Назаріс, хто москаля чи хана. Піде у світ левицею вона, а не лівцею Назаріс, хто москаля чи хана. На сотні, сотні будуть тьми і тьми, ми вже йдемо, нас не спиняйте краще. Ми леви, українські леви, ви, і ці степи, води, небо, все це наше. Ми леви, українські леви, ви, і ці степи, води, небо, все це наше. Дякую. Дякую вам за сьогоднішні співи і розмову. Бажаю вам успіху, а вам бути визначним програмістом, точно крутішим, ніж, не знаю, Білл Гейтс чи Сергій Брін, чи хтось інший. А вам разом з нами жити в хорошій, щасливій Україні. Ми побачимось з вами на наступному тижні, до наступного четверга. На все добре.